Усім привіт! Вітаю всіх на розборі пробного ЗНО з математики. Якщо ви мене чуєте і добре бачите, напишіть, будь ласка, в чат якусь відмітку про це. Так, чуєте, бачу і пишете про це. Так, сьогодні ви мали нагоду написати пробне ЗНО з математики. Одразу прошу тих, хто ще не пробував розв'язувати цей тест самостійно, зупинити зараз перегляд трансляції і повернутися сюди, переглянути запис після того, як ви вже спробуєте власні сили і розв'яжете ЗНО з математики. Мене звати Сергій Руденко, я викладач математики компанії ЗНО.UA, і сьогодні ми з вами будемо розбирати завдання пробного ЗНО 2021 року. Які ваші враження від тесту? Як вам завдання? Чи складними були для вас? Чи були якісь проблеми? Пишете, важке було пробне ЗНО. Подивіться пробне 5 років тому. Я думаю, воно було б ще важчим для вас. Так, чого 180? Чого 480? Не дуже важке. ЗНО треш і так далі. Ох, добре, зрозуміло. Завдання фу. Так, добре. Будемо з вами починати. І сьогодні будьте уважними, адже протягом ефіру я розіграю одну футболку з нашого мерчу компанії ZNO.UA. І це може статися в будь-який момент. Тому, якщо будете уважними протягом ефіру, ви маєте шанс виграти футболку. А ми з вами починаємо. Починаємо з тестів. У нас було 16 тестів. Перші 4 тести з 4 варіантами відповіді. І, відповідно, завдання номер 1. Тут завдання на якусь банальну логіку, вміння суто порахувати суми чисел, адже ми розуміємо, що у нас було з вами 15 школярів, і квиток для кожного школяра коштує 200 гривень. Тобто за 15 школярів ми з вами заплатили 300 гривень за квитки вхідні. І у нас був супровід з трьох дорослих. Відповідно, за трьох дорослих, за кожного, ой, тільки тут 20 гривень, за трьох дорослих ми заплатили за кожного по 50 гривень, всього 150 гривень. Також у нас 800 гривень пішло на оренду автобуса. Тобто, що ми маємо? За дітей заплатили 300 гривень, за дорослих 150 і 800 гривень заплатили за автобус. Тепер знайдемо суму всіх цих чисел, маємо 1250. І 1250 гривень нам цілком цієї суми вистачає для того, щоб організувати дану екскурсію. Тому тут у нас справді, як ви пишете в чат, правильна відповідь В. Поки питань не бачу, тому переходимо до другого завдання. Завдання, де у нас зображено графік ось такого руху. Такі завдання це новинка для ЗНО, раніше такого не було. Да, що ми бачимо на цьому графіку? На осі X у нас відкладений час. Як бачимо, у нас був рух деяких туристів, які рухались протягом 8 годин. На осі Y, на осі ординат у нас відкладений шлях, да, який позначили буковкою S в кілометрах. І от ми бачимо, да, що, як ми можемо аналізувати цей шлях. Він складається з трьох ділянок. Перша ділянка, на якій туристи рухалися 4 години, і за ці 4 години, як ми бачимо, вони пройшли трошечки менше, ніж 20 кілометрів. Да? От ось ця відмітка, якщо взяти координату цієї точки по осі Y, вона трішки менше 20. Далі вони годину не рухалися, да? Тобто з 4 по 5 годину вони не змінили свій шлях, да? Тобто нічого не відбулося. Вони просто стояли. І далі з 5 по 8 годину вони знову рухалися. А тепер аналізуємо твердження. Зупинка тривала 4 години. Неправда. Зупинка тривала всього 1 годину. 1 годину вони не рухалися. До зупинки туристи пройшли 20 кілометрів. Зупинка відбулася в точці, яку я на графіку позначив червоним кольором. І до зупинки туристи пройшли трошечки менше, ніж 20 кілометрів. Да? Тобто це не чітко 20, там, приблизно, якщо взяти, це десь там 19 кілометрів, якщо так приблизно. Тому це твердження теж неправильне. Після зупинки туристи пройшли більшу відстань, ніж до зупинки. Та неправда, дивіться, до зупинки вони пройшли майже 20, а після зупинки приблизно 10, да, якщо взяти тут, що це десь 19, да, а тут 29. Тому після зупинки вони пройшли меншу відстань, тому твердження В у нас так само
є неправильним. І твердження Г, туристи зробили зупинку через 4 години після початку руху, це правильне твердження. Вони 4 години рухалися, і ось тут у них зупинка, яка тривала 1 годину. Тому правильна відповідь Г. Да, я б сказав, що це завдання, скоріше, якесь таке завдання з фізики. І тут цей в математиці воно не зовсім світиться, да? Не зовсім його сюди додавати. Завдання номер 3. Завдання з теми стереометрія, але у нас воно таке, як бачите, доволі просте. Є прямокутний паралелепіпед, і сказано, що сума довжин усіх ребер, які виходять з однієї вершини. Да? Тобто, що ми розуміємо? Якщо намалювати прямокутний паралелепіпед, у нього всього 12 ребер. Да? Три ребра, які ми називаємо висотою, чотири ребра, які ми називаємо висотами, чотири ребра, які ми називаємо довжинами, і чотири ширини. Відповідно, ми закріплюємо якусь одну вершину. І з цієї вершини у нас виходять висота, ширина і довжина. І сума цих трьох ребер дорівнює 60. Да? Тобто А плюс Б плюс С, можемо сказати, дорівнює 60. А плюс Б плюс С дорівнює 60. Але всього у нас в паралелепіпеді таких 4 комплекти. Тобто ми можемо взяти, у нас всього 4 висоти, да, як я сказав, 4 відрізки, які довжиною, як довжина, і 4 відрізки, які ми називаємо шириною. Відповідно, нам треба цю суму помножити на 4, да, бо всього у нас таких комплекти 4. Якщо помножимо з обох боків на 4, це буде відповідно 240. Тобто сумарна, да, довжина всіх, сума довжин усіх ребер паралелепіпеда буде 240, це варіант Б. Так. Рухаємося до наступного, до четвертого завдання. Завдання просто рівня 5-6 класу. Пропорція звичайна, тут можемо для зручності поставити одиничку, тоді навхрест x помножити на 1 дорівнює 2,5 помножити на 10, 2,5 помножити на 10 це буде 25, да? Нам треба перенести кому на одиничку вправо. Тут, власне кажучи, нема що й коментувати, можливо, в кого є якісь запитання з приводу цього надскладного завдання. Так, да, запис, звісно, нашого розбору буде, да, тому якщо ви не проходили пробне ЗНО, я вам рекомендую зараз не переглядати трансляцію, а вже переглянути після того, як ви самотужки пройдете тест і зможете перевірити свої сили. Так, попередні 4 тести мали по одному варіанту відповіді і оцінювалися по 1 балу. Тепер ми переходимо до тестів, які мають по 5 варіантів відповіді і так само оцінюються по 1 балу. У нас на рисунку є трапеція ABCD. Треба знайти, тут навіть можете умовно читати, на рисунку все просто сказано. Треба знайти куточок, який позначений знаком питання, і тут є два кути, 35 і 20. Разом ці два кути, 35 і 20, утворюють кут 55 градусів. Да? Можемо просто додати. І ми знаємо з вами властивість, що у трапеції сума у будь-якої трапеції, рівнобічної, нерівнобічної, сума кутів, які прилеглі до бічної сторони, дорівнює 180 градусів. З чим це пов'язано? Коли у нас є дві паралельні прямі, і ми проводимо січну, то сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Відповідно, якщо ось цей кут у нас дорівнює 55 градусів, то тут треба дуже і дуже уважно 180 відняти 55. Дуже часто ви саме на цьому робите помилки. 10 відняти 5 буде 5. Тут ми позичали 7 відняти 5 – 2. І маємо, що це буде 125 і варіант А. Да? Тобто ось така теж доволі проста задачка. Поки не бачу ніяких запитань в чаті, це значить, що ми можемо переходити до наступного завдання. Це завдання номер 6. На рисунку зображено графік деякої функції, і нам треба вказати точку екстремуму цієї функції. Бачимо екстремум, да, це точечка, такий горбік в даному випадку, це максимум називається, точка, в якій функція змінює зростання на спадання. От. І якщо ми по клітинках з вами подивимося, то цей екстремум у нас буде знаходитися в точці з абсцисою мінус 1. Так, да. Як бачите, це теж доволі просте завдання з теми функції.
Сьоме завдання, і тут нарешті це перше завдання, в якому нам пригодилися довідкові матеріали. Ось тут внизу, якщо ви будете на слайді бачити, з'являється якась формула. Це означає, що це те, що можна було піддивитися в довідкових матеріалах. Це ті шпаргалки, які у вас були на 2, 23 та 24 сторінках зошита. І тут у нас є формула А-Б в квадраті, яка нам необхідна для того, щоб ми розклали вираз А-4 в квадраті. Тобто, грубо кажучи, сюди замість Б всюди підставте четвірку. І тоді ви що матимете? А квадрат мінус 2 помножити на 4 це буде 8, тобто мінус 8А. Далі, плюс 4 в квадраті це плюс 16, це ми розкрили відповідно А мінус 4 в квадраті. А тепер треба ще відняти ось тут А квадрат, який у нас лежить поза формулою. Подібні доданки скорочуємо і залишається, власне кажучи, у нас мінус 8А плюс 16. І ми чітко бачимо, що це варіант А. Тобто теж просте завдання. Так, бачу, Ростислав ставить запитання, екстремум це максимум і мінімум? Так, да, екстремум є двох типів. Максимум і мінімум. В попередньому завданні у нас був максимум. Мінімуму не було. Так. Обов'язково ставте запитання, якщо вони у вас виникають в процесі розв'язання завдання. Будемо тоді розбиратися. Так. Поки запитань не бачу, отже, ми можемо рухатись далі, і тут знову фізика, але лякатися не треба. Це вже, як ми зрозуміли, традиційне завдання, яке останні роки дуже часто трапляється, коли у вас є якась формула. Не треба читати зайвий текст, якщо ви не складаєте ЗНО з фізики. Ви бачите, ключове – це ось ця формула. І вас просять з цієї формули виразити буковку L. Ну що ми бачимо? У нас з'являється корінь квадратний. Оскільки L знаходиться під коренем, то мені природньо піднести до квадрату обидві частини цієї формули. Виходить, тут t квадрат, 2 в квадраті 4, пів в квадраті так і залишається, корінь в квадраті просто буде вираз під корнем. Звідси ми розуміємо, що треба знайти L, і я відповідно поділю t квадрат, да, на ось цей весь, на ці множники, які стоять перед L. Це у нас 4, пі квадрат c. І це у нас буде відповідно буковка d. Так, у нас питають, як би виглядав мінімум. Щось у нас дуже багато питань. Мінімум – це ось так. От, да, от як парабола з відками вниз, це у нас так виглядає мінімум. Ямка. Максимум – це горочка, мінімум – це ямочка. Так, екстремуми – так, вони є критичними точками. Так, так, так. Так, як називається точка, в якій графік змінює знак з плюса на мінус? Це нулі функції. От, з плюса на мінус графік змінив, він перетнув вісь. І це просто нуль функції. Так, щось у вас заділо це питання про екстремум. Так, переходимо до дев'ятого завдання. Завдання з теми степені. Тут я взяв формули, можна було різними способами виконувати це завдання. Я, наприклад, запропоную вам такий. Значить, у нас є 15 в кубі, а внизу 3 в квадраті. Ми не можемо поки що застосувати ось цю формулу або ось цю формулу, оскільки у нас як основи різні, так і показники різні. Тому треба це все звести або до однієї основи, або до одного показника. Якщо ми зводимо до одної основи, то число 15 ми можемо записати як добуток трійки і п'ятірки. Тобто 15 – це 3 на 5, ось тут в кубі, а ось тут 3 в квадраті. А тепер, коли ми це розписали, то добуток двох виразів А і Б, якщо підноситься до одного і того самого степеня, це буде, відповідно, цей степінь поширюватися на перший множник. Тільки тут у нас має бути куб. Давайте так замалюю 3 в кубі. Помножити на 5 в кубі. От, і там має бути куб. Внизу 3 в квадраті. Ну, а тепер 3 в кубі, 3 в квадраті, уже за ось цією формулою, коли ми маємо однакові основи, приділені показники віднімаються. Тобто 3 в кубі поділити на 3 в квадраті буде просто 3 в першому або трійка, а 5 в кубі залишається, і можна підставити, порахувати, перемножити 3 рази 5. 5 в кубі – 125. 3 помножити на 125 – це буде 375, і ми маємо варіант Г. Можна було, наприклад, спочатку розписати, да, використовуючи ось цю першу формулу, розписати верхнє число 15 в кубі як 15 в квадраті
помножити на 15, да? Адже коли ми множимо два степені з однаковими основами, то показники у нас додаються. І тут поділити на 3 в квадраті. А тепер з використанням ось цієї формули 15 в квадраті поділити на 3 в квадраті, це у нас буде те саме, що 15 третіх в квадраті. 15 третіх в квадраті. І це все множиться на 15. 15 третіх в квадраті це у нас 5 в квадраті, тобто 25. І 25 помножити на 15, можна помножити в стопчик, ви так само отримаєте 375. Але як бачите, в першому способі, мені здається, множити трошечки простіше. Ну і третій спосіб, це, звісно, перемножити і порахувати, скільки буде 15 в кубі, скільки буде 3 в квадраті, і поділити в стопчик, але ну це... Такий, я б сказав, найважчий спосіб, саме такий технічно найважчий, ці всі арифметичні розрахунки. Це все дуже-дуже важко. Так. Рухаємося, да, так, ще дивлюся, у нас питання по восьмому, дивіться ще раз. Ми піднесли до квадрату, а тепер нам треба виразити L. Відповідно, треба поділити на множник, да, який у нас множиться на L. Тому це буде t квадрат поділити на 4π квадрат c. І все. Так. Так. Ну, ті, хто врахували вручну, просто тисну вам F. Просто. Серйозно, ребята. Десяте запитання, таке традиційне запитання з теорії, тут у нас планіметрія, і цього року, да, пробному ЗНО, у нас були запитання про паралелограм. Ну, от, принаймні, намалюйте собі паралелограм, щоб уявляти, що це за фігура, як вона виглядає. Значить, діагоналі будь-якого паралелограма рівні, ну, звісно, що це неправда. Ви намалюйте, уявіть собі якийсь такий паралелограм. Да, от навіть в цьому паралелограмі видно, що його діагоналі не є однаковими. Можете намалювати для зручності ось такий довгий-довгий приплющений паралелограм і зрозуміти, що його діагоналі, ну, ніфіга не є рівними. Тобто ці діагоналі різні. Да, є, звісно, паралелограми, в яких діагоналі рівні, такі паралелограми називаються прямокутники. От, але для будь-якого паралелограма це твердження не є правильним. Тепер, протилежні кути будь-якого паралелограма рівні, ось це твердження є правильним. Да? Це, в принципі, відомий факт з планіметрії. Його можна довести там, через рівність трикутників, наприклад. Да? Але от одна з властивостей паралелограма, що протилежні кути у нас однакові. Да? Сума сусідніх 180. Тому друге твердження правильне. Тепер третє твердження, цікаве таке було. Відстані від точки перетину діагоналей будь-якого паралелограма до протилежних сторін рівні. Це твердження правильно. Давайте на прикладі цього паралелограму. От у нас є паралелограм А, Б, С, Д. Його діагоналі перетнуться в точці О. І ми розуміємо, що оскільки у нас є властивість про те, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл, то ось ці два трикутники, які у мене є, трикутник А, О, Д і трикутник С, О, Б, є рівними. Да? Це теж, до речі, ми можемо знати як одну з властивостей паралелограма. А тепер, що таке відстані до протилежних сторін? Я провожу хоп-відстань – це перпендикуляр, і хоп-відстань – це перпендикуляр. Це дві відповідні висоти у двох рівних трикутників. А ми знаємо, що в рівних трикутників відповідні елементи рівні. Да? Тобто їхні висоти рівні, відповідні там, бісектриси і медіани теж були рівними. Оскільки йдеться про відстань, а відстань – це перпендикуляр, то відповідні висоти цих двох трикутників у нас є рівними. Тому ці відстані теж є рівними. Отже, правильними твердженнями є друге і третє, і це буковка D. Так. Рухаємося далі до 11-го завдання. Системка лінійних рівнянь, в якій треба знайти x, y і вказати суму. Ну, почнемо з першого рівняння. Розкриємо дужки, виходить 6х плюс 30 плюс 10y дорівнює 3. Оскільки мені треба шукати першу змінну і другу, то з другого рівняння мені зручніше виразити y. Те, що y, якщо перенести ліворуч четвірку, це буде 2х відняти 4. Ну і підставляємо 6х плюс 30 плюс 10y, а замість y я записую 2х мінус 4, дорівнює 3. Тепер знову розкриваю дужки, виходить 6х плюс 30 плюс 20х мінус 40, дорівнює 3. Тепер зліва виходить 20 плюс 6 – це 26х.
справа виходить, якщо перенести, тут у нас 30 мінус 40 – це мінус 10, переносячи вправо, це буде плюс 10. 3 плюс 10 – це 13. І x у нас виходить 13 поділити на 26, саме праву частину на ліву, а не навпаки. І це 1 друга або 0,5. Тобто x у нас виходить 0,5. А тепер підставляємо ось це рівняння підстановки, яке ми з вами записували. Виходить, що y дорівнює 2x, тобто 2 помножити на 0,5, відняти 4. Це буде одиничка, відняти 4 – це мінус 3. Тобто розв'язком цього рівняння є пара чисел 0,5 або 1 друга і мінус 3. У відповідь просили указати суму, да, відповідних координат розв'язку 0,5 додати мінус 3 – це буде варіант А. Да? Ось тут зверніть увагу, є підступний варіант D, в який просили. Ну, варіант D є добутком, да? А тут треба обирати обов'язково суму в цьому завданні. Так. І так, ідуть далі різні запитання не по темі. 12-те завдання. Завдання з теми похідна. Тут внизу нашкрябав вам з довідкових матеріалів різні формули, які потрібно було знати для того, щоб виконати це завдання. Насамперед, що ми бачимо? Похідна від функції, яка є часткою двох функцій. Да? Тобто 2x мінус 3 поділити на x. Тому ми користуємося похідною від частки. І записуємо з вами, що похідна дорівнює, я розпишу повністю, похідна від чисельника помножити на знаменник, відняти похідна, точніше, ну да, похідна від цього знаменника помножити на чисельник. Да? Або можна було спочатку чисельник помножити на похідну від знаменника. А внизу знаменник в квадраті. Розписали. Тепер дивимося, мені треба взяти похідну від 2x мінус 3. Можна знати, що похідна від лінійної функції – це її кутовий коефіцієнт. Можна пам'ятати, що у мене ж тут сума двох функцій, я беру похідну від однієї, похідну від іншої. А як знайти похідну від 2x? Скористатися з цією функцією. Тут у нас число 2 множиться на функцію x. Двійка виноситься, а похідна від x – це одиничка. Все є в довідкових матеріалах. Значить, ну а похідна від трійки, трійка – це константа 0. Тобто похідна від 2x мінус 3, знову ж таки, можна як лінійну функцію розписувати і писати, що похідна від неї 2, можна розписувати як 2 помножити на похідну від х, відняти похідна від трійки і все одно отримати теж 2. Тобто як хочете робіть. Далі, множимо на х, від нього похідна не береться. Далі. Похідна від х у нас дорівнює одиничка, і воно множиться на 2х мінус 3, тому я нічого тут не пишу. Внизу х квадрат. Тепер розкриваємо дужки. Виходить 2х відняти 2х плюс 3. Поділити на х квадрат. 2х і 2х скорочується, залишається 3 поділити на х квадрат. І це у нас такий варіант є, це варіант А. Да? Мені здалося, що взагалі варіантів А у відповідях так було достатньо багато. От. І можна було ще, наприклад, іншим способом зробити. Запропоную для тих, хто знає інші формули. Можна було поділити почленну на x, і тоді б ви мали просто функцію 2 відняти 3 на x. І тоді як відбрати похідну від такої функції? Похідна від двійки від константи 0. Тепер похідна від мінус 3 на x. Мінус 3 як числовий множник виносимо наперед, а похідна від одинички на x. Це, до речі, теж таблична похідна, правда, в довідкових матеріалах її немає, але якщо ви в школі вчили табличку, то ви цю формулу знаєте. Ну і мінус 3 помножить на мінус одиничку на х квадрат буде 3 на х квадрат. Тобто можна ось так двома способами розв'язати це завдання. Так, тут про бали говорите. Питань, наскільки бачу, немає. Так. Давайте, оскільки вже говорите про бали, у нас таблиці ще невідомі. Таблиці будуть викладені на сайті Українського центру оцінювання якості освіти згодом. Да, оскільки змінилася структура ЗНО порівняно з 2020 роком, ми наразі не можемо, да, якось прогнозувати якісь бали. Нам треба чекати таблиці. Вони будуть після того, як всі абітурієнти, які проходили пробне ЗНО, внесуть свої результати в особисті кабінети пробного тестування. Прохідний, пороговий бал – це ще все невідомо. Значить, наступне завдання – це показникова нерівність. Що ми робимо? Переносимо 3 в степені x ліворуч, яке у нас береться ось туди. Переносимо ліворуч.
Тут менше 6. Тепер 3 в степені х я винесу за дужки, бо десь тут 4, відняти 1. Це все менше 6, знову ж таки. 4 відняти 1 – це у мене трійка. Відповідно, 3 в степені х множиться на 3, і це буде менше 6. Поділю з обох боків на 3, тоді буде тут просто 3 в степені х, а тут буде 2. Ну і тепер дивіться, ми як представити двійку у вигляді логарифма. Тут, до речі, можна було одразу скористуватися основною логарифмічною тотожністю. Ця формула, яка є у вас в довідкових матеріалах, я сюди її вже не вставляв скріном, але покажу, як виглядає ця формула. Да? Тобто будь-яке число додатнє ви можете представити у вигляді степеня з логарифмом. Тобто дивіться, двійку я представляю як 3 в степені логарифм за основою 3 від двійки. Тобто за основною логарифмічною тотожністю ця права частина дорівнює 2. А тепер, оскільки у вас основа показникової функції, да, ось тут трійка, і це більше одинички, то знак нерівності у нас не буде змінюватися, да, бо основа більше одинички. Ну, а тепер можете намалювати на числовій прямій точечку логарифм 2 за основою 3. Вам кажуть штрихувати менше, ніяких обмежень немає, да, область допустимих значень для цієї нерівності – це всі числа, да, тобто обмежень на х ніяких немає, і вам підходить інтервал от, від мінус нескінченності до логарифму. Так. Рухаємося далі. Завдання номер 14. Завдання з тригонометрії, але на диво дуже просте. По-перше, нам треба розібратися з цим виразом косінус 450 градусів плюс альфа. Да? Він ось так от дуже дивний такий вираз для нас. Можна працювати з формулами зведення, звісно, да? Знати, де знаходиться кут 450 градусів, але показую, як тут легко працювати за довідковими матеріалами. Всі точно знають, що косинус – це періодична функція з періодом 360 градусів. І ось тут я можу відняти сміливо від косинуса всередині аргументу, відняти його один раз період, це 360 градусів. От. Тепер дивіться, 450 відняти 360, це буде 90 градусів. Тобто у нас виходить, що це буде косинус 90 градусів плюс альфа. Якщо ви уважно поглянете в довідкові матеріали, то на 23 сторінці ви бачите формулу. Косинус 90 градусів плюс альфа, це мінус синус альфа. Мінус синус альфа, от він у нас тут є. Як можна ще було інакше зробити? Просто, хто знає формули зведення, шукаємо, що кут 450 градусів знаходиться ось тут. Відповідно, додаючи плюс альфа, ми переходимо в другу чверть. Да? Кут 450 градусів у нас змінює з функцію з косинуса на синус, і в другій чверті, відповідно, косинус має знак мінус, тому маємо мінус синус альфа. Це ті, хто фанати формул зведення. Ну, відповідно, тепер просто дивимося в умову. Ось цю штуку ми замінили як мінус синус альфа. Тоді 2 помножити на синус альфа, це буде мінус 2 синус альфа. І ще треба відняти 1 синус альфа. Мінус 2 мінус 1, це буде мінус 3 синуси альфа. Тобто у нас правильна буковка Б. От. Ну, ось таке от завдання. Не скажу, що воно прям дуже просте чи дуже складне. Таке посереднє. 15-те завдання. Тут завдання на прямокутник, і це завдання, знову ж таки, теж можна було кількома способами розв'язувати. Значить, у вас є прямокутник ABCD. ABCD. Проведена бісектриса, яка перетинає сторону BC у точці К. Оскільки ми знаємо в прямокутниках, що всі кути по 45, то тут буде, точніше, всі кути по 90, то бісектриса, ось тут у нас утворить кут 45. Поділить навпіл, ось тут кут 90, і ось тут кут 45. Да? Тобто трикутник АБК, який утворився, буде рівнобедерним. Ну, тепер дивіться, БК дорівнює КС, дорівнює за умовою 8. Тоді, оскільки трикутник АБК, ми з вами розібралися, що він є прямокутним і рівнобедерним, бо два кути по 45, то тут АБ теж дорівнює 8. А тепер вам треба знайти площу чотирикутника АКЦД. Показую два способи, як можна це зробити. По-перше, цей чотирикутник ми можемо з вами називати трапецією. АД у нас дорівнює 16, а CD, так само як АБ, за властивостями прямокутника дорівнює 8. Відповідно, площа трапеції – це буде сума основ А плюс Б, 8 плюс 16, поділити на 2 і помножити на висоту, тобто на 8.
8 плюс 16 – 24. От, і відповідно 24 поділити на 2 – це буде 12. 12 помножити на 8 – це буде 96. 12 на 8 – 96. Тобто варіант 2. Хто хотів, можна було знаходити площу цієї трапеції таким чином. Відняти від площі всього прямокутника, а площа всього прямокутника – це 8 помножити на 16, відняти площу ось цього от трикутничка. Це прямокутний трикутник, 1/2 катет на катет, 1/2 8 на 8. От. Ну і знову ж таки порахувати, це так само вийшло б 96. Тобто двома способами можна було б знаходити площу цього чотирикутника. Так. Можна, да, показати, що займає три четверті, справді, ще як дуже класний спосіб показати, да, навіть умовно поділити, що ось ця трапеція займає три четвертих від площі всього прямокутника. Да, тобто способів у вас, як бачите, є багато, за якими ви можете розв'язати це завдання. Добре. Так, а можна переносити через знак. Не зрозумів, кого переносити через знак. О, до речі, от теж гарний спосіб пишуть. Можна додати, утворити трикутник AKH і, як вийде, квадрат KCDH і теж додати. Тобто, бачите, багато різних способів є. І 16-те завдання. Завдання, яке є не за програмою ЗНО, що дуже дивно, оскільки у нас тут тіла, комбінації тіл, да, ми бачимо циліндр вписаний в призму. Хоч це не є складною комбінацією, але все одно осадочок, так сказати, сталося. Да, те, що Український центр оцінювання освіти на пробне ЗНО дає завдання, яке не входить в чинну програму зовнішнього незалежного оцінювання, і там абітурієнти готуються і не вчать комбінації тіл, а тут імба нам в тестах комбінації тіл. Дизлайкаю це завдання, але в цілому завдання по собі не складне, але ось тут уважно читайте умову. У вас просять визначити площу паперу, якого треба на виготовлення цієї коробки. Окей. А тепер уважно дивіться, де тут сказано про поліетилен. Ну, де це? От, основи коробки виготовлено з поліетилену. Тобто оці два трикутники нам не треба шукати, вони не виготовлені з паперу, а всі її бічні грані виготовлені з паперу. Тому, відповідно, для того, щоб знайти площу паперу, яка нам необхідна для виготовлення цієї коробки, нам треба знайти площу бічної поверхні призми, не повної поверхні, бо основи ми не враховуємо. Основи зроблені з поліетилену. Тому треба шукати площу бічної поверхні, призма є пряма, бо оскільки вона є правильна. Тобто периметр основи на висоту. А тепер дивіться, висота дорівнює 10, і сказано радіус кружочка, який у нас вписаний, дорівнює 1. Формула для радіуса кола, вписаного в рівносторонній трикутник. Чому трикутник рівносторонній? Бо призма є правильною. Це а корінь з 3 поділити на 6. Да? Або є ще формула а поділити на 2 корінь з 3. Можете використовувати будь-яку з двох формул. Мені подобається зараз більше друга, тому що прирівнявши те, що радіус дорівнює 1, я навхрест з цієї пропорції отримую, що сторона основи, сторона трикутника дорівнює 2 корені з 3. Тоді периметр основи буде втричі більшим, це 6 коренів з 3. Ну, а тепер нам треба знайти площу бічної поверхні. Це периметр основи, тобто 6 коренів з 3 помножити на висоту, висота 10. Виходить 60 коренів з 3, але ви такі дивитеся, а такого варіанту немає. Біда, що робити? І ось тут треба уважно читати умову, що треба побачити, да? Укажіть відповідь найближчу до точної. Тобто вам треба приблизно порахувати і округлити. І ось тут як порахувати корінь з 3. Перший спосіб знати, що це приблизно дорівнює 1,7. Другий спосіб, от відкрийте зараз абсолютно всі другу сторінку робочого зошита. Там, де от я, на жаль, не вставив цю табличку квадратів, але там, де у вас була друга сторінка з довідковими матеріалами, от мене ніде її немає, на жаль, з довідковими матеріалами, там, де табличка квадратів. І подивіться, от у нас є число 289, і ми знаємо, що корінь з числа 289 – це скільки? Напишіть мені, будь ласка, зараз в чат.
корінь з числа 280. На жаль, формули не було в додатку. Формула була в додатку. Подивіться уважно. Там, де в довідкових матеріалах остання сторінка, пряма призма. І подивіться, там є формула площі бічної поверхні. Так, хто мені скаже, чому дорівнює корінь з 289? 17, да. Це 17, а корінь з числа 2,89 буде 1,7. А тепер дивіться, коренем з якого числа буде 1,8? Коренем з якого числа буде 1,8? Напишіть в чат. Так. Так, правильно пишете, да, це буде корінь з числа 3,24. Чому я взяв саме такі два числа, дивіться, бо трійка лежить між ними, да? Тобто корінь з трьох буде лежати в межах між 1,7 і між 1,8. Ну, нам приблизно, там абсолютно неважливо, не обов'язково брати 1,75, візьмемо приблизно 1,7. Да? Тобто корінь з трьох ви приблизно можете заміняти на 1,7 в розрахунках, немає ніяких проблем. А тепер, ну, треба, це те ж саме, що 6 помножити на 17. Да, якщо взяти 6 помножити на 17, це буде 60 плюс 42, тобто 102. Це приблизно 102. Розумім, що найближче число, яке знаходиться, це 105 сантиметрів квадратних. Да, тут просили округлити, хоч, ну, і ми з вами округлили ось таким чином. Вот. Цього достатньо. Формула радіуса вписаного кола в додатку не була. Я в тестах виносив абсолютно всі формули. Ось тут ви на слайдах бачили. Ті формули, які могли нам знадобитися для розв'язання завдання і були в довідкових матеріалах, я їх виносив сюди. Якщо я не виносив, я буду це теж говорити, що треба записувати формули. Формули для правильного трикутника в довідкових матеріалах, на жаль, немає. Значить, ми з вами розібрали зараз тестові завдання. За них максимум можна було отримати 16 балів. Напишіть, скільки балів отримали ви. Да, нагадую, кожен тест оцінюється по одному балу. Тобто, правильно зробили 1 бал, неправильно зробили 0 балів. Так, когось вийшло 17, неочікувано. Так, 15, 16, гарні варіанти, пишете? Добре, добре, клас. Так, з тестами розібралися, переходимо до розв'язання 17-го завдання. Це завдання на відповідності. У нас є три рядочки з різною інформацією на даному в даному завданні 17 ми бачимо, це початок речення, яке стосується функцій, і закінчення речень. Все тут у нас пов'язано з графіками функцій, тому ми спочатку побудуємо графіки цих функцій. Графік функції мінус x куб виглядає схематично, ось так от. Це y дорівнює мінус x куб. Графік функції корінь квадратний з x виглядає схематично, ось так от. Виглядає, от він нам корінь квадратний з х. Ну і графік косинуса, це ось така косинусоїда страшна, виглядає ось так. Схематично, знову ж таки. Тепер дивимося на наші властивості. Графік розміщено лише в першій і другій координатній чвертях. У нас, якщо ви пригадаєте, як нумеруються чверті, перша, друга, третя, четверта, то третій, перший графік мінус х куб розташований в другій і в четвертій, корінь квадратний з х лише в першій, косинус розташований у всіх координатних чвертях, тому, відповідно, ми, ну, бачимо, що в нас немає жодного такого графіка, нічого нам не підходить. Тепер, має з графіком рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює 9, а лише одну спільну точку. Графіком рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює 9 є коло, радіус якого у нас дорівнює 3. Тобто, знову ж таки, в довідкових матеріалах ви могли подивитися, знайти формулу, там де коло на останній сторінці і рівняння кола. Ну і нам побудуємо схематично коло. Бачимо, що x куб воно буде перетинати мінус x куб 2 рази.
Корінь воно буде якраз перетинати один раз. Косінус воно буде перетинати точно не один раз, да? Принаймні два рази воно буде перетинати. Насправді тут ще треба, ну, точніше намалювати графік, але ми бачимо, що точно два перетини у нас буде. Тому він з коренем, да, корінь, відповідно, і рівняння кола x квадрат плюс y квадрат дорівнює 9, має лише одну спільну точку, тобто друге b, і ми відкидаємо. Тепер графік симетричний відносно осі Y. Це характеристика для парної функції. Тут можна або знати, да, що косінус – це парна функція, тобто третє V одразу позначати, або, побудувавши схематично графік косинуса, побачити, що він є справді симетричним відносно осі Y. Тепер у нас графік симетричний відносно початку координат. Це характеристика для непарної функції. От, і це у нас є мінус х куб. Це непарна функція, і от він графік справді симетричний відносно початку координат. Тобто перше у нас g. От, і немає спільних точок із графіком рівняння х дорівнює 0. Це вертикальна пряма, по суті, це вісь ординат, да? І у нас кожен графік перетинає х дорівнює 0, відповідно, немає такого графіка, який не перетинає. Тому правильна послідовність ГБВ. ГБВ. За цю відповідність, справді, можна отримати 3 бали по одному пункту за кожен, по одному балу за кожен пункт. Так, переходимо до 18-го завдання. 18-те завдання, хто дуже уважно розв'язував завдання з минулих років, да, ЗНО минулих років, міг помітити, що це завдання трохи модифіковане, але все ж таки схоже було на одному з років, можливо, тоді, що ви навіть в школу не ходили. Значить, у нас є 5 зображених трикутників і 3 властивості. Нам треба з'єднати властивості з цими трикутниками. Перша властивість. Трикутник, у якого центри вписаного і описаного кіл збігаються. Це властивість для рівностороннього трикутника, і нам треба на рисунках знайти рівносторонній. Ну, перший і єдиний претендент, який ви бачите тут, ну, от, другий, третій прямокутні трикутники. В четвертому і в п'ятому, ну, різні кути, да, немає кутів по 60 градусів. Ось тут, дивіться, рівнобедрений трикутник, бо 5 і 5. І тут виходить тут 60, і тут 60 градусів. Тобто на першому рисунку справді рівносторонній трикутник, тому перше у нас буде А. Цей трикутник з вами використали. Друге, трикутник, один з внутрішніх кутів якого дорівнює 30 градусів. Спробуємо знайти кути трикутників. В першому ми бачимо всі кути по 60, тому він нам не підходить. Другий трикутник прямокутний, тому один з кутів буде 90 градусів, ось ці два кути, оскільки він рівнобедрений, буде по 45 градусів. От, відповідно, немає кута 30 градусів, тобто другий трикутник нам сюди не підходить для другого твердження. Третій трикутник прямокутний, тут дивіться, що ми маємо. Катет вдвічі менше, ніж гіпотенуза. Але ж катет, що лежить напроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, і ми знайшли той самий трикутник третій, в якому є один з кутів 30 градусів, інший, зрозуміло, 60, але нам достатньо було одного. Тому цей трикутник відкидаємо. Перевіримо інші трикутники. Тут 60 плюс 45, у нас виходить 105, тому третій кут буде 75 градусів, і це не 30, не підходить. І тут в цьому трикутнику останньому один з кутів 150, ми бачимо. І тоді виходить, що сума двох інших буде 30. А це означає, що не може. Якщо ще один кут буде 30, то тоді у наша відповідна сума перевищить за 180 уже. І останнє. Трикутник, у якого радіус описаного кола більший за 5 см. І тут треба було попригадувати формули для радіусів описаних кіл. Ну, для рівностороннього трикутника, да, я перевірю для всіх трикутників, покажу, чому навіть ті, які ми вже відкинули, не підходять. Радіус описаного кола, це буде 5 поділити на корінь з 3, а це явно менше, ніж 5. Не підходить. Ось тут у нас гіпотенуза дорівнює 5 коренів з 2, бо в прямокутному рівномедреному трикутнику гіпотенуза в корінь з 2 разів більша, ніж катет. Це як діагональ квадрата, по факту. От. І тоді радіус описаного кола 5 коренів з 2 на 2. І це знову ж таки буде менше, ніж 5. Да? Ну подивіться самі. 5 приблизно помножити на 1,4 і поділити на 2. Це менше 5. Не підходить. Ось тут радіус описаного кола – це половина гіпотенузи, і він дорівнює рівно 5, і нам не підходить.
Залишається два трикутники. І тут в обох трикутниках використовується формула для знаходження радіуса описаного кола. Та, якщо ви відкриєте довідкові матеріали, то у вас написано, що два радіуси описаного кола – це відношення сторони А до синуса протилежного кута, до синуса кута альфа. Ну, відповідно, ось тут у нас два радіуси для четвертого рисунка, два радіуси описаного кола. Це сторона 5 і відноситься до синуса кута 45 градусів, а це 5 корінь з 2 на 2. Звідси виходить, що радіус описаного кола буде 5 поділити на корінь з 2, і це знову ж таки менше 5, бачите, такий самий радіус, як у другого трикутника. І останній трикутник за теоремою синусів, два радіуси описаного кола. Це сторона до синуса кота 150 градусів. Синус кота 150 градусів за однією з формул, яка є в довідкових матеріалах, да, там формула синус 180 мінус альфа. Це буде те саме, що просто синус альфа, да, тобто синус 30 градусів, а це 1/2. І виходить 6 поділити на 1/2 буде 12, тобто 2 радіуси 12, і тоді радіус буде 6. Радіус буде 6. Тобто для цього трикутника радіус описаного кола у нас буде 6, і відповідно це більше, ніж 5. Тому останнє, да, третя послідовність у нас, третя речення, це у нас D. Тобто послідовність правильна A, V, D. Третє Б також підходить. Ні, не підходить Б, тому що там діаметр описаного кола буде 5 коренів з 2, а радіус 5 поділити на корінь з 2, да, який, ну, домножте ще раз на корінь з 2, і у вас вийде 5 поділити на корінь з 2. І це менше, ніж 5, тому не підходить. Так, переходимо до 19-го завдання. Це відповідність на числа і вирази доволі проста була цього року. Нам треба було просто підставити замість А 4,5 і порахувати, чому дорівнюють вирази, ну і знайти, в який проміжок вони входять. 4,5 мінус 2,7, можете в стопчик відняти, це буде 1,8. Да? 15 мінус 7,8, 3 мінус 2,1. 1,8 входить в інтервал В, тобто перше В. Ну, хіба не дитячий садок. Друге, корінь кубічний з 3,5 відняти 4,5. 3,5 відняти 4,5 – це буде мінус одиничка. Корінь кубічний з мінус одинички буде просто мінус 1. І це інтервал А. Тобто друге А. Друге у нас буде А. І третє, логарифм від 4,5 за основою 5. Ми можемо порівняти цей логарифм з логарифмом 5 за основою 5. От подивіться, да, я тут поставлю логарифм 5 за основою 5. І виходить, що ось цей логарифм дорівнює одиничка, тому наш логарифм менше одинички. Так само ми можемо порівняти цей логарифм з логарифмом одинички за основою 5. От оскільки 4,5 більше, ніж одиничка. А ось це значення цього логарифму дорівнює нулю. Тому наш логарифм лежить в межах від нуля до одинички, це буковка B. Тобто правильна послідовність, яка мала скластися, це В, А, Б. Як на мене, доволі просте завдання. Ну, хіба що з логарифмом могли мати проблеми, а інше все дуже просто. Так. 20-те завдання, завдання зі стереометрії. Тут, як не дивно, ви бачите з довідкових матеріалів матеріали, які стосуються планіметрії. Ну, дивимося, що у нас є? У нас є конус. Тут можна навіть і конус весь намалювати, якщо ви уявляєте, що такий осьовий переріз конуса. Намалювали конус і сказано, довжина кола основи 36 пі. Зразу шукаємо в довідкових матеріалах формулу довжини кола. Виходить, що 2πr дорівнює 36 пі. Скорочуємо пі і пі, виходить 2 радіуси дорівнює 36, тобто радіус дорівнює 36 поділити на 2, це 18, і це буковка Б. Тобто перше Б, одразу навіть ще малюнок ми до кінця не намалювали, а вже у нас одна відповідність склалася. Тепер, твірна нахилена до площини основи під кутом 30 градусів. Я зараз проведу висоту. Проведу твірну, проекцією твірної на площину основи є радіус нашого конуса, який дорівнює 18. І ось цей кут на малюночку у нас буде 30 градусів.
Тепер з означення тангенса, да, нам тут треба взяти означення тангенса, це відношення протилежного катета до прилеглого катета, я знайду висоту. Тобто тангенс кута 30 градусів, це буде наша висота, от вона h, поділити на радіус, який дорівнює 18. Ну, тепер подивіться, тангенс 30 градусів у вас в табличці, да, написано або корінь з 3 на 3, або одиничка на корінь з 3. Це одне і те саме значення. Звідси навхрест висота, це буде 18 коренів з 3 поділити на 3. 18 і 3 скорочується, буде 6. Маємо 6 коренів з 3, це наша висота. Тобто друге А. Да, якось от на диво у відповідностях у всіх жодного. А, ні, буква Д використовувалася, але букви Г і Д були, ну, не такими популярними, як букви А, Б і В. Вот. Ну і тепер третє, нам треба знайти радіус сектора, що є розгорткою бічної поверхні конуса. І ми маємо знати, да, що розгорткою бічної поверхні конуса є сектор, радіусом якого є твірна конуса. А ось цією частинкою, да, дугою сектора є довжина кола основи. Ну, розгорніть сектор і згорніть його в конус. От, відповідно, він розгорнеться, радіусом буде ось ця твірна. Ну, оскільки тут у мене 6 коренів з 3, і ми знову вже вдруге зустрічаємо катет, що лежить напроти кута 30 градусів, це вдвічі менше гіпотенузи. Тобто твірна у мене буде дорівнювати 12 коренів з 3. Це буковка В. І відповідно ця ж твірна є радіусом розгортки бічної поверхні конуса. Так, ось такі відповідності. Нагадую, що за кожну з них можна було отримати максимум 3 бали, да, по одному балу за кожен пункт. І наразі ви в сумі маєте 16 плюс 12, це відповідно максимум 28 балів. Напишіть, скільки балів ви маєте з 28 з усієї суми. А тим часом, якщо ви маєте бали, які вас не влаштовує, то ви можете долучитися до онлайн-марафону підготовки до ЗНО, який стартує 22 квітня. Це заняття в онлайн-режимі, які будуть спрямовані на те, аби повторити і пригадати найголовніші матеріали, найголовніші теми для того, щоб якісно підготуватися до ЗНО. Посилання на запис на марафон буде в описі до даної трансляції. Так, а ми переходимо з вами до завдань з відкритої частини, і зараз на нас чекає 9 задач з відкритої частини, де треба внести числову відповідь. Для нас цього року було новинкою те, що в таких завданнях тепер відповідь може містити максимум 2 цифри після коми. Це пов'язано з тим, що у нас в бланку тепер є 4 клітинки, да, стоїть кома, 4 клітинки, стоїть кома, а потім то відтепер 2 клітинки. Да, тому навіть уже не 3 клітинки, я думаю, вам завдання це трохи спростили. Тепер дивимося задачу, така життєва, особливо тих, у кого, мабуть, є машина і катався вже на машині. Що ми маємо? У нас пальне, да, пальне було не бензин, пальне коштувало 20 гривень за літр. Потім воно подорожчало на 2,5%. Скільки буде коштувати після того, як воно подорожчає? Два способи порахувати. Можемо скласти пропорцію, те, що 20 гривень, те, що воно у нас коштувало, це було 100%. 20 гривень це 100%, а подорожчання на 2,5% так і записати, да, дізнатися, наскільки подорожчає. На x гривень подорожчає, це 2,5%. Звідси навхрест 20 помножити на 2,5 поділити на 100, 0 і 0 тут закреслимо, 2 на 2,5 буде 5, 5 десятих це буде 0,5. Тобто, виходить, на 0,5 гривень подорожчало, але ж стало коштувати 20,5 гривень. Інший варіант розглянути, що 20 гривень це 100%. Тоді нова ціна X це 102,5%, бо ми подорожали на 2,5%. Звідси за пропорцію X ви одразу отримаєте те, що буде 20,5. Тобто можна або ось так, або ось так. Тепер, скільки всього витрачено грошей за ці два заправлення? Ми щоразу, зверніть увагу, заповнювалися по 40 літрів. Тобто перший раз ми заповнилися 40 літрів і коштувало пальне 20 гривень. Тобто 40 помножити на 20 – це буде 800. Тобто за перший раз ми заплатили 800.
Другий раз ми заповнили 40 літрів, але вже коштувало пальне 20,5 гривень. І це виходить 800 і ще половинка, тобто 820. І в сумі за обидва рази ми заплатили 800 плюс 820, тобто 1620 гривень. Як оцінюється це завдання? Завдання з 21 по 24 оцінюється в 2 бали, по 1 балу за правильно написаний пункт. Тобто перший пункт 1 бал і другий пункт 1 бал. От. Запис цього розбору буде викладений на YouTube-канал, тому ви зможете потім, звісно, передивитися ті завдання, на які ви не встигли під час прямої трансляції. Так. Окей, переходимо до 22-го завдання, таке доволі специфічне завдання з планіметрії. Тут його можна абсолютно різними способами розв'язувати. Я впевнений, що ви мені зараз будете пропонувати масу способів, але покажу тим, яким розв'язував я. Значить, у нас є ось така конструкція: купа прямих кутів. Всі кути тут такі, скільки квадрат вписаний, діагоналі ромбоперпендикулярні, нам це просто дає такі класні прямокутні трикутники. Значить, що ми маємо? АЛ у нас дорівнює 10, АП дорівнює 8. Одразу виникає бажання з трикутника АПЛ знайти відрізок ЛП, який буде дорівнювати 6. Як це зробити? Трійка Піфагора. У вас є трійка Піфагора 3, 4, 5, це прямокутний трикутник. І трикутник 6, 8, 10 теж буде прямокутним. Хто не знає трійок Піфагора, той, мабуть, не вчився у мене в групі, і хай робить за теоремою Піфагора. Тепер дивимося. Ми зразу побачили, що ЛП – це половинка сторони квадрата. Відповідно, вся сторона квадрата буде в 2 рази більше, і це буде 12. Ось так от в один крок буквально ми знаходимо довжину сторони квадрата. А тепер, щоб знайти довжину діагоналі BD ромба, тут, можливо, ви різні варіанти робили. Я пропоную це робити через подібність. Яким чином робити це через подібність? Дивіться. У нас виходить, я позначаю точку О. І оскільки LP і BD паралельні, то відповідно ми з вами можемо сказати, що трикутники ALP і АБО подібні. АЛП і АБО подібні. Тоді дивіться, АЛ буде відноситися до АБ. Да? АЛ відноситься до АБ. Як, наприклад, оскільки мені треба шукати частинку БО, да, її немає. Але у нас немає і сторони АБ. Для ромба вона у нас поки що ще невідома. Будемо з вами брати спочатку відношення АП до АО. АП до АО. Хоча зразу давайте так, дивіться, тут АП до АО. І візьмемо одразу ще запишемо, що у нас буде ЛП до БО теж виконуватись відношення. Тепер з першого співвідношення, дивіться, відрізок АЛ дорівнює 10. АБ невідомо. Я зараз відрізочок ЛБ позначу для зручності за х. Тобто матиму ось тут 10 плюс х. Тепер відрізок АП дорівнює 8, а відрізок АО це буде 8 плюс 6. Ось цей кусочок теж буде 6, бо ваш великий квадратик діагональками ділиться на 4 маленькі квадратики. По рисунку, до речі, так і не скажеш. Тут такий доволі специфічний був рисунок, не співставляється з результатом. 8 і АО у нас 14. Тепер можна скоротити 8 чотирнадцятих на 2, це буде 4 і сьомих, і навхрест перемножити. Тобто виходить, що 4х плюс 40 дорівнює 70. І тут могло вас перелякати те, що виходить дробове число, нічого страшного. Да? 30 поділити на 4, це 15 поділити на 2, тобто х виходить 7,5, і це ще не відповідь. Да? 7,5 – цей кусочок, який, от вроді би, візуально ніяк не співставляється нашому цьому кусочку в 10 сантиметрів. Тобто ви не вірте, да, в те, що тут відрізки якось повинні бути пропорційні. У вас прямо на першій сторінці написано, що пропорції не зберігаються. Тобто не обов'язково зберігаються. А тепер, знаючи цей відрізок, візьмемо з вами, попрацюємо з теоремою Піфагора. Хоча, до речі, от зараз я тільки бачу, що можна було зразу складати відношення. Хоча зразу не можна, давайте все-таки через подібність. Коротше, є два шляхи. Ви можете зараз або в трикутнику АБО, ось цьому, який є прямокутний, зі сторонами 17,5 і 14,
Ви можете шукати БО за теоремою Піфагора, але дивіться, як це буде противно. У вас же ж там 17,5 в квадраті. Хто це буде рахувати? Явно не я. Не хочу. Зараз візьмемо з вами, оскільки у нас відомо АЛ і АБ, ми візьмемо ось цю частинку відношення. АЛ до АБ, да, як ЛП до БО. Тобто, дивіться, АЛ у мене 10, АБ 17,5. Ми це з вами вже вияснили. Тепер, ЛП дорівнює 6, АБО невідоме. А тепер з пропорції рахуємо. Вот. Звідси навхрест 17,5 помножити на 6, поділити на 10. 17,5 помножити на 6 і поділити на 10. Дивіться, я помножу спочатку 17,5 на 2. Це у нас буде 35. Вот. І ще потім домножу на 3. Ось так. 35, 3, 10. Тут можна для того, щоб зручніше було переводити в десятковий дріб, дивіться, 35 помножити на 3, це буде 105. 105 поділити на 10, це буде 10,5, да, кому на одну частинку перенесли. Це кусочок БО, а вам треба кусочок БД, і кусочок БД вдвічі більше, ніж БО. Тобто 10,5 помножити на 2, це буде 21. От дивіться, які противні такі дробові числа в процесі розв'язання задачі, і яка гарна відповідь виходить. Так. Ні, там не. Тут ми пишемо пропорцію саме 17,5, бо АЛ відноситься до всієї сторони АБ трикутника, а не лише до кусочка ЛБ. Да, ми у подібності трикутників маємо складати відношення сторін, да, а не відношення кусочків. Так. Є. Знову ж таки, по одному балу за кожен пункт. Ну, перший пункт був простий, другий пункт – подібність трикутників, да, ось тут побачити. Ну, трошечки важкувато, але я думаю, що ви справилися. 23 завдання, да, цього року я вас можу привітати, адже у нас завдання на координати вектори, як ми побачили, воно міститься таке просте, і це 23 завдання, а не якась складна задача, як завжди була одна задача на 2 бали, в якій треба було думати дуже сильно, страждати і так далі. Тут все дуже просто. Значить, дивимося, у нас є вектор АБ. Да? Початком цього вектора є точка А. І нам треба знайти якимось чином координати точки Б і А саме, як бачите, у нас просять ординату. А ордината – це координата по Y точки Б. І для того, щоб ми її знайти, ми будемо користуватися однією з формул, яка є в довідкових матеріалах. От вона. Це координати вектора АБ. Для того, щоб знайти координати вектора АБ, нам треба від кінця, тобто від координат точки Б, невідомих, відняти координати точки А. А координати точки А у нас відомі. Це координати 3, мінус 7 і 11. І при відніманні від Б А, да, від кінця початок, у нас мають вийти координати 9, 12 і мінус 8. Ну, можна складати рівняння, можна усно прикинути. Да? Дивіться, 12 відняти 3 має бути 9. Від чого треба відняти мінус 7, щоб вийшло 12? Від 5. Тобто, дивіться, 5 відняти мінус 7 дорівнює, відповідно, 12. Ну і від чого треба відняти 11, щоб вийшло мінус 8? Від трійки. Да? 3 мінус 11 буде мінус 8. Тобто точка Б має координати 12, 5, 3, а її ордината, координата по Y, дорівнює 5. Тепер, обчисліть модуль вектора. Тут ми мали зрозуміти, що у нас є вектор АБ і вектор БА. Це два протилежні вектори. У протилежних векторів координати протилежні. Тобто, дивіться, вектор БА – це у нас... Ну, або вектор АБ – це мінус вектор БА, тобто в якому ми початок і кінець поміняли місцями. Ну, або ми могли, якщо от у нас вектор АБ має координати 9, 12 і мінус 8, то вектор БА має координати мінус 9, мінус 12 і 8. От. І, відповідно, формально, ну, можна було б, да, множити 4 АБ шукати і, від, ну, і додавати вектор БА. Я тут краще просто застосую властивість, тобто в мене 4 вектори АБ. Я додаю вектор БА, бо це те ж саме, що віднімаю вектор АБ. От. Ну, з користуванням цією властивістю. Тобто в результаті мають 3 вектори АБ. А тепер дивіться, треба знайти модуль вектора. І ось тут у нас є формула модуля вектора, да, це корінь квадратний з, перепрошую, корінь квадратний з
суми квадратів різниць його відповідних координат. І що я зроблю? Щоб знайти модуль вектора 3AB, ну, да, це у нас вектор його позначили буковкою D. Це модуль вектора 3AB. Щоб його знайти, мені треба трійку, да, помножити на модуль вектора AB. Тобто я не буду множити координати, я спочатку знайду модуль вектора AB, а потім помножу на 3. Модуль вектора AB, оскільки ми різниці вже знайшли, то мені треба просто взяти корінь квадратний з суми його координат. Суми квадратів координат. 9 в квадраті буде 81, 12 в квадраті 144 і, відповідно, мінус 8 в квадраті 64. Якщо ми це все додамо, у нас виходить 289. Корінь з 289 в табличці квадратів, це у нас буде 17. Відповідно, це модуль вектора AB. Тоді модуль вектора D втричі більше, ніж 17, і це дорівнює 51. Тобто в другому пункті у відповідь піде число 51. В першому 5, в другому 51. Так, дивлюся, чи були у вас запитання. Так. Окей, запитань немає. Переходимо до завдання номер 24. Це останнє завдання, носить такі два пункти. І тут завдання на арифметичну прогресію, але я вам навіть не виводив формули, які вміщені в довідкових матеріалах, бо вони вам банально не треба. Дивіться, це формула для суми n членів. Якщо ми замість n підставимо якесь число, то ми дізнаємося суму конкретних перших n членів. А тепер дивіться перший пункт. Визначте суму перших шести членів цієї прогресії. Я замість n просто беру, підставляю 6, і тут треба просто обережненько все взяти і порахувати. Тобто, дивіться, 5,2. 0,8 помножити на 6 – це 4,8. Поділити на 2, помножити на n, тобто помножити на 6. Тепер 5,2 мінус 4,8 – це 0,4. 0,4 поділити на 2, давайте запишу 0,4. Можна 6 з других скоротити, це буде 3. 0,4 помножити на 3, це буде 1,2. Тобто сума перших 6 членів 1,2. Тепер нам треба визначити четвертий член прогресії. Ми будемо робити за таким принципом. Дивіться, от у нас іде перший член прогресії, другий, третій, четвертий. Ми за формулою прогресії можемо визначити суму трьох. Також ми можемо визначити суму всіх чотирьох. І ми розуміємо, що якщо до суми трьох членів додати четвертий член, то у нас виходить сума чотирьох. Відповідно, четвертий член – це сума чотирьох мінус сума трьох. Шукаю відповідні суми. Сума чотирьох членів ми беремо і підставляємо замість n сюди 4. 0,8 помножити на 4 – це буде 3,2. Поділити на 2, помножити на 4. 5,2 мінус 3,2 буде 2. Да, 2 поділити на 2 – одиничка, помножити на 4 – 4. Тобто сума чотирьох членів у нас буде дорівнювати 4. Сума трьох членів, підставляю замість n трійку, 5,2 мінус 0,8 помножити на 3 – це буде 2,4. Поділити на 2 і помножити на 3 – можна було, да, визначити перший, другий і так далі. Тепер, відповідно, ми з вами віднімаємо 5,2 мінус 2,4, це у нас буде тут 0,2, 0,6, це 0,8 і 2. 2,8, 1,4, 2,8, да, при віднімані, поділити на 2, 1,4, помножити на 3, це 4,2. Ну, як ми з вами розібралися, четвертий член – це сума чотирьох, тобто 4, відняти суму трьох, тобто 4,2, це буде мінус 0,2. От, і у відповіді йде мінус 0,2. Ось таке от у нас завдання з вами на прогресії, яке навіть не вимагає знання формул, да, і по арифметичній, по геометричній прогресії, які там хоч у вас, ну, вони і наведені в довідкових матеріалах є. Так, можна, да, можна цю формулу прирівняти до загальної формули і виразити звідси А1 і різницю, звісно. От, можна було робити і так, але цей, да, знайти перший член, другий член
І далі вже все було б готово. Можна робити ось таким методом. Я вам запропонував такий спосіб, ви можете використовувати той, який вам подобається. Тобто тут немає абсолютної різниці, головне, щоб вийшла правильна відповідь. Тепер завдання 25. Завдання 25 вже оцінюється в 2 бали. Тобто зробили правильно 2 бали, не зробили правильно, то у вас буде відповідно 0 балів. Значить, у нас є діаграма, є якісь оцінки і роботи. Відповідно, нам питається, яка ймовірність того, що першою буде робота з оцінкою D. Подивимося по нашій діаграмі, скільки є робіт з кожною оцінкою. З оцінкою А 6 робіт, з оцінкою Б 8 робіт, з оцінкою С, дивіться, між 6 і 8, ну явно 7 лежить. З оцінкою D 4 роботи, нам на це треба звернути увагу, да, бо про оцінку D запитують. З оцінкою Е 5 робіт, і з оцінкою F, відповідно, 2 роботи. Тобто, відповідно, ми знайшли кількість робіт. Нас питається, яка ймовірність того, що буде з оцінкою D? Ймовірність ми обчислюємо за формулою k поділити на n, де в даному випадку замість k у нас кількість сприятливих способів, да, тобто кількість робіт з оцінкою D, а буквою n кількість всіх варіантів обрати роботу, тобто кількість всіх робіт. Відповідно, сприятлива у нас кількість це 4 роботи. Всього робіт, якщо додати, дивіться, що у нас тут виходить, 21 плюс 9 – 30, плюс 2 – 32. Виходить 4,32, якщо скоротити, це 1,8. Ну і можна в стовпчик поділити, або, можливо, хтось знає, що 1,8 – це 0,125. Але тепер у нас в ЗНО дві клітинки в бланку відповіді, тобто дві цифри може бути після коми. І тут читаємо: отриману відповідь округліть до сотих. Сотих – це у нас, відповідно, два знаки має залишатися після коми. І оскільки третя циферка у нас стоїть, це п'ятірка, п'ятірка впливає на попередній знак, і він збільшується на одиничку. Тому наша відповідь до цієї задачі буде 0,13, да? Приблизно 0,13. Нуль тринадцять. Ось таке, як на мене, нескладне завдання з ймовірністю. Тут просто було роздивитися правильно графік і правильно числа звідси взяти. П – це ймовірність. Ймовірність. Я не вказував тут яку подію, бо треба було б тоді позначати, яка подія, ймовірність якої події ми шукаємо і так далі. 26-та задачка. Задачка про сигнали світлофора. Це текстова задача на рівняння. Дивіться, якось уже на ЗНО відійшли від задач на рух, на роботу, щось дуже дивно. У нас є світлофор, який складається з зеленого сигналу, жовтого сигналу і червоного сигналу. І ми тут розуміємо, що для того, щоб простіше було розв'язувати рівняння, ми позначимо той сигнал, який менше всього секунд триває, це жовтий, да? З умови це можна зрозуміти. Він буде тривати нехай x секунд, тому що зелений на 15 секунд довший, ніж червоний, да? Тобто зелений у нас уже не може бути найменшим. А при цьому зелений в 12 разів довший за жовтий. Тобто зелений буде найбільше тривати. Ну і порівнюючи жовтий і червоний, зрозуміло, що оскільки той аж в 12 разів більший, да, то жовтий в 12 разів менший, він буде дуже маленький. Тобто ми його позначимо за x. А тепер дивіться, зелений в 12 разів, да, не в 20, а в 12, уважно читайте, разів довший, ніж жовтий, тобто 12х. А при цьому зелений, який 12х, це на 15 секунд довше, ніж червоний. Тобто червоний 12х мінус 15. Ось це найкращий варіант, як позначати тут, що позначати за х. Зрозуміло, що ви могли позначити зелений за х, або той, який питають в умові цієї задачі, саме червоний за х, але тоді було б складніше розв'язувати рівняння. А тепер, як вони всі це співвідносяться, ці світлофори? Да? Сказано, яка тривалість червоного, тобто у відповідь ми внесемо ось це число. Якщо тривалість зеленого співвідноситься до сумарної тривалості жовтого і червоного, як 3 до 2. 3 до 2. Ну, а тепер підставимо в цю пропорцію наші позначки. Зелений триває 12х. Жовтий триває x, червоний триває 12x мінус 15. І це все відноситься як 3 до 2. Перемножаємо навхрест. Виходить у нас тут 13x на 3 – це 39x, 15 на 3 – 45, 12x на 2
буде відповідно 24x. От, хтось не дочитав і взяв 20. Дуже уважно читайте, бо на цьому просто люблять на ЗНО ловити і постійно таке трапляється з абітурієнтами. Звідси, якщо ми перенесемо, виходить, що 15x дорівнює 45. От, x дорівнює 3, але 3 це не відповідь, да? 3 це просто x, це довжина, ну, тривалість жовтого сигналу. Ну, зрозуміло, зелений 36, а червоний 36, відповідно, мінус 15, 21 секунду. І це вже друга відповідь, 21 на цьому ЗНО у відкритій частині. От, це задачка, щоб ви розуміли, за шостий клас. Тобто тут немає нічого такого надскладного в ній, насправді. Так, да, можна було позначити за двома змінними, але тоді возитися з цією системою не дуже зручно. Вот. Так, дивлюсь, тут у нас є цей. Тут у нас є щасливчики, які прочитали замість 12 секунд 20. І таких небагато, точніше, таких немало. Да, тому ті, хто теж написав, просто тримайте вдруге за цю трансляцію вам F. Тепер ми з вами розв'язали завдання, які наразі входили в оцінку ДПА. Да? Тут поки що ще невідомо, чи буде цього року ДПА, чи не буде. Але ті, хто складає ДПА за рівнем стандарту, входять 26 цих завдань, плюс ще два завдання з відкритої частини. Зараз ми переходимо до розв'язання тих завдань, які не входять в ДПА, але входять в оцінку на ЗНО. Хто писав тест з математики завдання рівня стандарту, як ви бачите, я тут ставлю прочерк, бо такого завдання не було в завданнях рівня стандарту. А в звичайному тесті з математики, він не називається тест профільного рівня, це звичайний тест з математики, результати якого ви подаєте потім в університети, у нас, відповідно, це завдання виступало під номером 27. Треба обчислити ось такі, ось таке страхіття. Тут було маса способів, як це можна було зробити. Насамперед, перше, що мені одразу хочеться зробити, це все внести під один корінь. Тобто, дивіться, у нас 18 мінус 8 коренів з 2 ділиться на 2 під коренем, і потім це все множиться ще на 9 плюс 4 корені з 2. Тобто, записати це все під одним коренем. А тепер дивіться, бачите, ось тут дуже схожа структура двох дужок. Тут 18 мінус 8, а тут 9 плюс 4. А винесіть з першої дужки за дужки 2. Тобто винесемо за дужки 2 і залишиться 9 мінус 4 корені з 2. Тут буде 9 плюс 4 корені з 2, так і перепишемо. І тут 2. Двійка скоротиться, а далі формула, яка знову є в довідкових матеріалах. Я думаю, ті, хто розв'язували 27 завдання, то розуміють, що це формула а мінус b на а плюс b дорівнює різниця квадратів. А квадрат мінус b квадрат. І не забуваємо, що це все досі під коренем. Тобто у нас 9 в квадраті мінус 4 корені з 2 в квадраті. Тепер 9 в квадраті це у нас буде 81. 4 корені з 2 в квадраті. 4 в квадраті 16, на 2 це 32. 81 мінус 32 це буде 49, а корінь з 49 буде 7. Ось таке завдання, ну воно посереднє, воно не надскладне. Тут як мінімум не логарифми, просто корені, восьмий класник з цим би спокійно справився. Тобто це не завдання високого рівня, це завдання достатнього рівня, можна сказати. Вот. Є. Ось таке. Хтось, можливо, там за іншим способом міг це рахувати, але ось це такий найоптимальніший вам показую, як тут отримати правильну відповідь. В тих регіонах, де карантин, буде такий самий варіант ЗНО. Тому я на початку говорив, той, хто ще не проходив пробне ЗНО, не треба було дивитися цей розбір, да, тому що це, тому що ви собі зараз заспойлерили розбір. Пройдете через 2 тижні, якщо ви з Києва, Миколаївської або Чернігівської області, пройдете через 2 тижні на ЗНО і побачите ті самі завдання і не зможете себе нормально перевірити. А тим часом ми переходимо до 28-го завдання – рівняння з модулем. Тут можна було робити його різними способами. Найпростіше, який я тут реально побачив, це розкривати модуль. Тобто, ми розуміємо, у нас навіть формула в довідкових матеріалах є, що якщо під модулем у нас щось невід'ємне, тобто, дивіться, x, якщо під модулем буде невід'ємний, то модуль у нас розкриється зі знаком плюс. І ми маємо ось таке просте рівняння.
Якщо під модулем x у нас від'ємний, то модуль буде розкриватися зі знаком мінус, і ми матиме таке рівняння. Тепер два лінійних рівняння. 5x дорівнює 3, тобто x дорівнює 3 п'ятих, да, 3 п'ятих – це те саме, що 6 десятих, тобто x дорівнює 0,6 або 0,6. Оскільки x більше рівне 0, то цей корінь нам підходить, бо він є невід'ємним. Можете його підставити і перевірити, він нам, ну, буде робити з рівняння правильну рівність. Друге рівняння x мінус 4x – це мінус 3x дорівнює 3, тобто x дорівнює мінус 1 і корінь повинен бути від'ємним, він і є від'ємним. Тобто бачимо, що рівняння має кілька коренів, а насамперед 2. Вписуємо їхню суму. 0,6 відняти 1, у відповідь полети число мінус 0,4. Ось таке от завдання. Так. Це завдання реально просте. Можу зараз швиденько показати інший спосіб його розв'язування. Перекидаєте x в іншу сторону, тоді у вас виходить зліва щось невід'ємне, тоді справа, за умови, що ця штука, тобто 3 мінус x невід'ємна, а отже x менше рівне 3, треба розглянути два випадки. Або 4x дорівнює 3 мінус x, да, тобто модуль дорівнює додатньому, або 4x дорівнює x мінус 3, отримати ті самі корені, і вони обидва вам би підійшли. Тобто або ось такий метод, або ось такий метод, який вам більше підходить. Ну, як ви розумієте, я вже не буду по другому колу розв'язувати ті самі рівняння. Ми зводимося до того самого, абсолютно до того самого набору рівнянь. Да. Якщо що, сума 0,6 і мінус 1 буде не 1,6, а це буде мінус 0,4, звісно що. Так. Вот. Так, давайте на запитання, які не стосуються завдання, відповім уже в кінці трансляції. Нам ще не так багато завдань лишилося, тому дочекайтеся, будь ласка. Тепер, 29-те завдання, я б це назвав найскладнішим завданням цього пробного, тому що тут здогадатися, яку букву обрати, доволі важко. І зазвичай з комбінаторики ви таке не любите. Що ми розуміємо? У нас є 10 варіантів занять, і треба обрати 2. Але питання, чи грає роль порядок, чи не грає роль порядок? І тут, звісно, що грає. От подивіться уважно, у нас є дистанційне заняття і аудиторне заняття. Якщо я візьму, наприклад, оберу два заняття, от я обрав тему першу і тему другу, і проведу першу тему дистанційно, другу аудиторно, і навпаки, другу аудиторно і першу дистанційно. Це два різні варіанти, два різні способи. Тому від перестановки тут ось цих двох занять місцями, це інша форма, так? І тут треба в завданні було, що, ну, я погоджуюсь з тими, хто каже, що дуже дивно сформульоване саме запитання, але в запитанні була підказка, так? Скільки існує способів вибору форм проведення цих двох занять, та й тем, да? Мається на увазі, що від перестановки форм, да, у вас все зміниться. Тому тут, звісно, буде буква А, да? І ви маєте обрати дві теми з 10 за формулу, яку ви бачите поруч. Да? Це у нас буде 10 факторіал поділити 10 мінус 2, це 8 факторіал. Розписуємо десятку, 10, 9, і в хвостику у нас ховається 8 факторіал. 8 факторіал і 8 факторіал скорочується, 10 на 9 буде 90. Тому ось це правильна відповідь. Так. Добре. Це були завдання з відкритої частини з закритою формою відповіді. Да? Тобто ті, які треба було вносити в бланк типу А. Це ті завдання для бланку А. Відповідно, наразі скільки ви балів могли набрати? У вас 16 за тести, 12 за відповідності, і за ось ці задачки їх було 9 штук, кожна по 2 бали, 18 балів. Тобто тут у нас виходить з вами в сумі буде 30, 40, 46 балів наразі ви могли набрати. Скільки балів набрали ви? Якщо ви брали букву С і у вас вийшла правильна відповідь, то ви, значно, вмієте рахувати, адже підставляючи з буковку С, виходить 45, а не 90. Так.
Так, 46 балів, дивлюся, 34, 33. Я точно правильно суму 46 порахував. Так. От. Звідки взялась дев'ятка? Ми факторіал почали розписувати. Факторіал 10 на 9, а далі на хвостик з 8 факторіалом. Так. Є. Рухаємося до відкритої частини. Що у нас ось тут в відкритій частині? І перед тим, як перейти до неї, нагадую вам, що 22 квітня у нас стартує марафон з підготовки до ЗНО. Тому якщо ви ще досі не підготувалися, або навпаки хочете повторити основні теми, які точно будуть на ЗНО, то можете долучатися до нашого марафону. Посилання в описі до даного відео. Тепер переходимо до відкритої частини, і ви, можливо, мене спитаєте, які враження. Ну, давайте про кожне завдання скажу. 30-те завдання, от знаєте, от воно одночасно і просте, і складне в свою чергу. Тут доволі підступне завдання, адже ви бачите, Y дорівнює 2X плюс 8, але в жодному з завдань не треба було малювати графік функції 2X плюс 8. Якби ви його намалювали, вам би за це бали не поставили. От, тобто тут не треба було цього робити. Перше завдання – заповнити табличку. Яка красота? Якщо x дорівнює 0, y дорівнює 8. Якщо y дорівнює 0, да, то у нас виходить рівняння 2x плюс 8 дорівнює 0. 2x дорівнює мінус 8, x дорівнює мінус 4. І якщо замість х підставити 9, от знаєте, так, 0, 0, а тут бац, 9. 2 помножити на 9, це у нас відповідно 18, плюс 8 – це 26. Ось тут хочу наголосити на тому, що ця табличка, да, її треба було обов'язково переписати в бланк типу B. Да? Тобто 30-те завдання переноситься в бланк типу B. І обов'язково було його туди, цю табличку, переписати. Тобто, якщо ви просто в тестовому зошиті заповнили табличку, але не переписали, то вам за це бал, на жаль, не поставлять. Тепер, друге, нам треба записати координати точки М перетину графіка, заданої з функції, з вісю х. Коли ми перетинаємо графік функції з вісю х, то у нас координата по y буде дорівнювати нулю. І от у нас зразу ця точка в табличці вже знайдена. Тобто точка М, точка перетину з вісю х, це точка мінус 4, 0. Ми отримали другий бал. Яка красота. Третій бал – загальний вигляд первісних для такої функції. Тут треба, можна було подивитися в цю, в шпаргалку. Да? Первісна від 2х – це буде х квадрат. Да, бо від х це х квадрат на 2, і двійки скорочуються. Від 8 первісна на 8х. І обов'язково пишемо константу. Чому? Бо просять загальний вигляд первісних. Тобто, якщо ви правильно записали загальний вигляд первісних, вам поставлять один бал. Якщо ви пропустили константу, вам не поставлять цей бал. На жаль. Таке життя, життя бентежне. Четвертий пункт. Знайдіть первісну функцію, яка проходить через точку М. Для того, щоб ця первісна проходила через точку М, її координати мають задовільняти, да, цієї точки М, задовільняти формулу для первісної. Підставляю замість х 4, тобто виходить мінус 4 в квадраті, плюс 8 помножити на мінус 4, плюс константа, і це дорівнює 0. Виходить 16, мінус 32, плюс константа дорівнює 0. Звідси константа дорівнює 32 відняти 16, це буде 16. Тобто нам треба було відповідь на четвертий пункт записати конкретну функцію, яка буде первісною. Це функція x квадрат плюс 8x плюс 16. За це ми отримали з вами четвертий бал. А тепер п'ятий бал. Побудуйте графік функції f велике. Це не графік нашої функції 2x плюс 8, це графік первісної, яку ми з вами знайшли. От, а ця функція – це парабола. X квадрат плюс 8x плюс 16. Найпростіше це згорнути за формулою скороченого множення, те, що це буде x плюс 4 в квадраті. Тобто це парабола перенесена на 4 клітинки ліворуч. Ну дивіться, я можу таку табличку скласти, да? Тут можна, ну, можна вершину шукати, можна тут по табличці легко намалювати. Якщо x дорівнює мінус 4, то y буде дорівнювати 0.
І я виставляю точку мінус 4,0, обов'язково її підписую. Зрозуміло, що буде графік симетричний відносно прямої, x дорівнює мінус 4. Тепер, якщо я візьму значення мінус 3, виходить мінус 3 плюс 4, це одиничка в квадраті буде 1. От, 1 я виставляю точку, і таке саме буде при значенні мінус 5. Тепер візьму мінус 2, підставляю мінус 2 плюс 4, 2 в квадраті 4, виставляємо точки. Мінус 2, 4, і симетрично їй відносно прямої х дорівнює мінус 4. Далі, ну зрозуміло, далі ви параболу вмієте малювати. Мінус 1 плюс 4 – це 3, в квадраті буде 9. І тикнули тут дев'ятку. Ну і бажано, не обов'язково, але бажано перетнути звісно ігрик і поставити точку 0,16. Але якщо ви вирішили цього не робити, то нічого страшного. Так, і ось це все, ой-ой-ой, треба з'єднати. Я, звісно, зараз це буду дуже по-дикому робити. Тому якщо не гарно виходить, ви мене можете пробачити. Так. Так, намагаюся це все ось так от хоп-хоп-хоп красиво цю параболу з'єднати. Так, і сюди. Ось така параболка. Тобто, да, ось, ну, мені здається, це завдання було підступним тим, що вам була задана функція. Графік цієї функції малювати не треба було, абсолютно не треба було. А відповідно це, відповідно, будувати графік її первісної. От в чому підвох в цьому завданні був. І тепер дуже дивне для мене формулювання, такого на ЗНО раніше не було, знайти область значень функції 3f від x плюс 1. Ну дивіться, якщо ми перевели функцію f від x в такий запис, нам робити дуже просто, тому що функція g від x, та це вже третя функція, про яку йдеться в цій умові, це функція 3 помножити на x плюс 4 в квадраті, от, і плюс одиничка. А тепер дивіться, вираз x плюс 4 в квадраті невід'ємний, бо це квадрат. Якщо ми його помножимо на 3, він буде теж невід'ємний. Да? Буде теж невід'ємний. І додаючи одиничку, то область значень цієї функції буде більше рівне одинички. Або область значень да, функції g, позначимо її так, область значень функції g дорівнює відповідно від одинички до плюс нескінченності. Тобто цю функцію малювати не треба було. От. Можна було записати формулу цієї функції, знайти там через дискримінант далі область значень, але ось це найпростіший спосіб, як це робити. Відповідно, як оцінюється це завдання у вас? Да, ось тут ще осі треба підписати. Як оцінюється це завдання? Перший бал вам ставиться за те, що ви перемалювали і заповнили правильно всю табличку. Якщо хоч одне значення у вас неправильне, то ви, на жаль, втратите бал. От. Другий бал за те, що ви просто виписали координати точки мінус 4, 0. Дві координати, не одну, а обидві координати. Третє. Якщо ви записали загальний вигляд первісних і не забули записати сюди константу. Четверте, якщо ви знайшли, що константа дорівнює 16 і записали конкретну первісну. П'ятий бал за побудову графіка первісної. І шостий бал за знаходження області значень. Ось таке от цікаве завдання. Да? Схожих прототипів до цього ніколи не було. Да. Ну, шостий пункт, він якийсь складний, але... Давайте все-таки покажу, як його можна ще простіше було зробити. Ну, можливо, не простіше, а альтернативний спосіб. Знайти функцію, підставити замість функції ось це страхіття. От. І відповідно, 3 помножити на нашу функцію, це буде 3 на х квадрат плюс 8х плюс 16. І ще плюс одиничка. І розкрити дужки ось тут, да, ось цієї функції. Тобто виходить 3х квадрат плюс 24х, от, плюс 24х, плюс 49. А тепер дивіться, що є графіком цієї функції? Графіком цієї функції є деяка парабола. Парабола з вітками вгору, і її вершинка десь там у нас знаходиться, ми не знаємо де. Але оскільки парабола вітками вгору, то область значень у нас буде від y вершини до плюс нескінченності. І ми для цієї от параболи, ось тут десь так от на графіку, знайду x вершини. X вершини – це мінус b на 2a. Тобто мінус 24 поділити на 3.
помножити на 2. Це буде мінус 4. Да, бачите, знову у всіх-всіх парабол вершинка мінус 4. І підставити і знайти y вершину з цієї модифікованої функції g. Він буде одиничка. І ви будете розуміти, що вершина знаходиться в точці мінус 4. Ось тут по осі x мінус 4. А по y 1 і відками вгору. Тому область значень від одинички до плюс нескінченності. Це альтернативний, можливо, комусь простіший спосіб для знаходження області значень. Так, напишіть, скільки балів ви отримали за це завдання, якщо перевіряти по тому, що я говорив, з 6. Так. 3 з 6, 0 з 6 і так далі. Окей, переходимо до завдання 31. Завдання з стереометрії у нас таке двояке, я б сказав, завдання. З одного боку просте, з іншого боку складне. Ну, кому як. Значить, 31 завдання у нас є правильна чотирикутна піраміда. Здавалось би, що такого складного? Правильна чотирикутна піраміда. Будуємо її, ось цю правильну чотирикутну піраміду. Хоп-хоп. Да. Так, яке було там питання? Чому ми беремо графік x квадрат плюс 8x плюс 16? Дивіться, бо просили побудувати графік функції f велике. Да? Не просто x квадрат плюс 8x, а x квадрат плюс 8x плюс 16. А це наша функція, яка не початкова була y, да? А наша первісна. Тому ми її графік малюємо. Так, ніби по графіку, я дивлюся, питань більше немає. Ну, по складності, да, от хтось написав складність 7 з 10, я згоден, графік складність 7 з 10. Простими були перший, другий, третій, четвертий пункт, можливо, п'ятий, шостий були складними, бо ви могли запутатись, графік якої функції малювати. Да? Якщо ви знову не будете знати, графік якої функції малювати, то намалюйте графіки всіх, якийсь точно буде правильним. Так, тепер стереометрія. Тут оцей плоский кут при вершині. Мені вже багато хто писав, що от він когось збивав і неправильно будував. Але дивимося, давайте для початку я добудую піраміду, правильну чотирикутну піраміду. Да, ось тут зразу зверніть увагу, вони цього року навіть ну, в завданнях прописали, що ось цю піраміду треба будувати і в бланку B, да, тому що 31 завдання переноситься бланк B, а 32 в бланк V. Тому ми піраміду мали будувати в обидва бланки. І от у нас A, B, C, D і вершинка S. Тепер, плоский кут при вершині. Плоский кут при вершині – це один з кутів, от у нас грані піраміди – це рівнобедрені трикутники. І один з кутів при вершині цих рівнобедрених трикутників дорівнює B. Тобто, наприклад, якщо я на рисунку позначив кут… А, не B, бета. Якщо я позначив кут DSC, бета, то він ось це і є наш плоский кут при вершині. Тут не треба нічого було, ніякі ці, ніякі писати дифірамби, просто написати, що кут DSC дорівнює бета і все. І більше ніякого тексту не треба. Да? Да, згоден, що плоский кут, не пам'ятаю, чи колись давали, але якщо давали, то дуже давно, бо зазвичай був кут нахилу бічного ребра або кут нахилу бічної грані. Тут, в принципі, обидва кути, які були в стереометрії, мене, ну, не те, що вразили, да, але от такі, які рідко трапляються. Тепер у нас сказано, що довжина апофеми піраміди дорівнює 6. Насправді, якщо ви правильно позначили ось цей кут бета, то задача стає легенькою. За умовою у нас SH відрізок дорівнює 6. Це наша апофема або висота бічної грані. Ну, а тепер дивіться, треба знайти відповідно довжину сторони основи піраміди. Я для зручності окремо намалюю рівнобедрений трикутник DSC. DSC. Відповідно, у мене ось тут 6 наша апофема. Кут у нас дорівнює S на в цьому трикутнику бета, а тоді половинка кута буде бета на 2, тому що у рівнобедреному трикутнику висота одночасно є бісектрисою кута.
От, висота зразу прямий кут. Тепер ми бачимо в трикутнику SHC, ми можемо записати тангенс, це протилежний кат до прилеглого, тобто тангенс кута бета на 2. Да? Це у нас буде протилежний катет HC поділити на прилеглий катет 6. Звідси да, можна було, до речі, і через катангенс зробити, ну, тобто кому як зручно, але через тангенс зручніше, через те, що HC це буде 6 помножити на тангенс. Хоча могли 6 поділити на катангенс, кому як зручно, бо питаєте про катангенс. Вот. Тепер знайшли HC, а HC це вдвічі менше, ніж сторона основи. Тому сторона основи вдвічі більше, це буде 12 тангенс бета на 2. Да, давайте про оцінювання. Дивіться, офіційних критеріїв ще не було, але якщо ви правильно побудували піраміду і позначили на рисунку кут бета, або записали, да, що кут такий-то дорівнює кут бета, це 1 бал. Якщо ви знайшли сторону піраміди, це 2 бал. От, тепер третій бал буде даватися за знаходження висоти піраміди, да, для того, щоб ми могли з вами знайти об'єм. От. Ну і тут можна різними шляхами було його знаходити, але найпростіше це з трикутника SOH за теоремою Піфагора. Дивіться, якщо я окремо намалюю трикутник SOH. SH, яка по Фема, дорівнює 6. А відрізок OH виступає радіусом вписаного в даний квадрат кола. Тобто це половинка нашої сторони, і це так само буде 6 тангенс бета на 2. Вот. Тобто відрізок OH це 6 тангенс бета на 2. І тоді, знаючи 2, ну, гіпотенузу і катет, знаходимо SO, яка буде виступати висотою піраміди. Це корінь квадратний з 6 в квадраті 36, мінус 36 тангенс квадрат бета на 2. Тангенс квадрат бета на 2. Тепер з кореня, якщо я винесу задушки 36, корінь з 36 буде 6. І залишається під коренем 1 мінус тангенс квадрат бета на 2. Ми можемо, звісно, якісь в тригонометричні формули гратися і намагатися спростити. Але дивіться, якщо ви так залишите, це правильно. Але якщо ви при спрощенні тригонометрії помилитеся, то, так сказати, хто вам лікар? Да? В тому, що ви неправильно зробили, вам би за це зняли бал. Вот. Тому це ми знайшли висоту і маємо третій бал. Так. Так, звідки інформація, що варіант у тих, у кого карантин буде такий же? Це було написано на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Вони просили утриматися від проходження і перегляду пробного в онлайн-форматі. Адже, ну, як ви розумієте, неможливо, да, приховати завдання на 2 тижні для осіб, які складають пробне ЗНО 24 квітня. Так. Тепер. Знаходимо об'єм. Да. У нас, до речі, є, я вже сюди не виводив формулу з довідкових матеріалів, але там є формула для об'єму піраміди. Це 1/3 площа основи. Да. Ми її не знаходили, але площа основи це от сторона квадрата в квадраті. Тобто 144 тангенс квадрат бета на 2. Бета, господи, це буква бета, якщо що, знайомитесь. І помножити на висоту, тобто помножити на 6 коренів з 1 мінус тангенс квадрат бета на 2. Тепер 1/3 і 6 скорочується буде 2. Відповідно, 144 помножити на 2, це буде 288. І у нас тут тангенс квадрат бета на 2. Тангенс квадрат бета на 2. Помножити на корінь квадратний з 1 мінус тангенс квадрат бета на 2. Тангенс квадрат бета на 2. Ось така от відповідь до нашого завдання. Да, по критеріях, ще раз, малюнок і кут 1 бал. Другий бал за те, що знайшли сторону основи. Третій бал, мабуть, буде або за знаходження висоти, або за знаходження площі основи. Це треба дочекатися критеріїв. І останній, четвертий бал за цю задачу буде за знаходження вже об'єму. Я думаю, що, скоріш за все,
Якщо судити з демонстраційного тесту, який був, там був один з таких критеріїв, в критеріях оцінювання, якщо учасник щось там якусь зробив помилку, але в процесі зрахував далі правильно, то за це там ставили якісь 1-2 бали. Тому я думаю, якщо ви неправильно позначили кут бета, але якісь логічні кроки робили далі правильно, якийсь 1 бал, можливо, вам і за цю задачу поставлять. Да? Але от. Пригадайте, да? Пригадайте, які кути можуть траплятися в піраміді. Це може бути двогранний кут при основі, двогранний кут при бічному ребрі, який у нас буде в наступній задачі. Це може бути кут нахилу апофеми, це може бути кут нахилу бічного ребра, це може бути плоский кут при вершині, це може бути кут між висотою і бічним ребром, або кут між висотою і апофемою. Тобто кутів може бути багато, і треба бути уважним, знати, де вони знаходяться, як їх позначати. Так. Як ми дізналися, що кут буде бета на 2, тому що відрізок SH в трикутнику SDC є висотою і бісектрисою одночасно, оскільки це рівнобедрений трикутник. Так. Так, нам потрібно об'єм, і відповідно об'єм ми знайшли. Так, у відповіді писати кубічні одиниці, якщо ви напишете, добре, якщо не напишете, теж добре, вам за це бал не знімуть. Так, є. Ответ сасний. Костя згоден. Виглядає дуже класно. Так. Да, тут я згоден, що в цій задачі, в принципі, якщо ви позначили правильно кут, то далі у вас логіка іде дуже проста. Да? Тобто там не треба робити ніяких страшних якихось розрахунків і так далі. Тут все це просто. Спробуйте замість цього кута написати там, не знаю, 60 градусів. І ви цю задачу, хоч вона з буковками, розв'яжете просто в один крок. Да? Вона проста. Єдине, що просто треба правильно позначити кут. Так, дивлюся, чи є ще якісь запитання. Поки запитань немає. Як на мене, ця задача нормальна. Тобто вона не надпроста, не надскладна, нормальна задача середнього рівня. Якби таке було на основній сесії, я б реально радів. А от наступна задача тут таке трохи підступна. Я коли в перший раз прочитав, я не одразу помітив про цей кут, що запитують, і прочитав вдруге. Тому що тут сказано, піраміда та сама, да? Тобто вам в бланку В. Це завдання тільки вже з профільного рівня, і 32 оцінюється тільки в 2 бали. От. І ми з вами, відповідно, маємо перемалювати рисунок. Пояснюю, чому треба рисунок перемальовувати, і це дуже важливо. Може бути така ситуація, що ваші бланки B і V будуть перевіряти різні екзаменатори. Да? Тобто це два окремі листочки, вони не будуть там скріплені там якось степлером і так далі. Це будуть окремі листочки, їх будуть перевіряти окремі люди. І ці люди, відповідно, повинні, грубо кажучи, знати, да, який був у вас малюнок. Тому обов'язково в 32-му завданні ми перемальовуємо малюнок. Цього року змінилися бланки для відкритої частини, місця стало з головою просто вистачати для всіх завдань, тому перемальовуємо туди ще раз малюнок. І я теж, я думав, трошечки схитрувати і взяти те саме, але для того, щоб ви на ЗНО теж перемалювали і не втратили дорогоцінні бали, я теж його перемальовую. Так, от. Косо-криво, аби живо. Знову ж таки, А, Б, С, Д, С. Умова початок той такий самий, у вас є правильна піраміда, та сама апофема, той самий кут, але тут уже просять. Зобразіть на рисунку піраміду, ми зобразили, а тут з'являється новий кут, кут гама, вчимо грецький алфавіт. І цей кут, лінійний кут двогранного кута при бічному ребрі. І тут починається фіаско, всі малюють кут, який був в попередньому, кут SHO. От, будь ласка, зараз собі занотуйте. Кут SHO, який на даному рисунку, називається двогранний кут при ребрі основи. Або цей кут можуть ще називати, як це називається, двогранний кут при ребрі основи, або двогранний кут при основі просто, або кут нахилу апофеми до основи і так далі. А щоб побудувати двогранний кут при бічному ребрі, що мені треба зробити? Я візьму бічне ребро SC.
От уявляєте, от оця у вас картинка, яка називалась двогранний кут. Щоб його побудувати, треба побудувати два перпендикуляри. Я провожу, у мене ще точка H не фігурувала. Фігурувала, давайте, які у нас ще там букви існують в алфавіті, і точка O фігурувала. Ну, давайте візьмемо, нехай це буде точка Е якась. Я не використовую H, тому що букву H ми вже використовували. І ось сюди я провожу два перпендикуляри. І тут дивіться, нам треба буде обґрунтовувати його положення, тому що тут буде трошечки тексту. І ви пишете, да, проведемо, де є перпендикулярне СЦ. Проведемо БЄ перпендикулярне СЦ. Чому вони будуть йти в одну точку, оскільки у нас трикутники СЦД і СЦБ однакові, да, два рівні рівнобедрені трикутники, то ось ці висоти будуть іти в одну точку, і це буде точечка Є. Вот. Тепер, відповідно, лінійний кут двогранного кута, да, це кут між перпендикулярами, кут при бічному ребрі. Тобто, грубо кажучи, кут між площинами СЦД і СБЦ, да, це кут при нашому ребрі СЦ, яке ми обрали, це буде кут між проведеними перпендикулярами ДЄ і БЄ. ДЄ і БЄ. Ну і на рисунку у нас цей кут БЄД, який просили позначити буковкою гамма. От. Тобто ви 1 бал, ця задача 32 оцінюється всього в 2 бали, всього-навсього. 1 бал ви отримуєте за те, щоб ви намалювали ще раз рисунок і позначили куточок гамма. 2 бал ви отримуєте за те, що ми його зараз будемо визначати, власне кажучи. І тут не просто треба позначити, а обґрунтувати положення. Да? Ось тут, якщо просять обґрунтувати положення кута, давайте такий трошечки екскурс в теорію. Бо можуть запитувати різні речі. У вас тут, в даному випадку, це кут між площинами. Кут між площинами – це кут, відповідно, між перпендикулярчиками. От, і ми його маємо цей, ми його маємо обґрунтовувати таким чином. Да? Це записати ось так от кути між двома перпендикулярами і позначити конкретний кут. Може бути кут між прямою площиною. Тут треба пам'ятати, да, що кут між прямою площиною – це кут між прямою і проекцією. Тобто може бути такий або такий кут у вас для обґрунтування. Так, є. Тепер, відповідно, як шукати цей кут? Всі мають пам'ятати, що кути в стереометрії шукаються лише з трикутників. Тільки і тільки з трикутників. І ми будемо розглядати трикутник БЄД, а точніше трикутник ЄОД. Я зараз позначу, поверну на місце точечку О і проведу ось цей от такий от відрізочок ЄО. ЄО, оскільки у нас відрізки БЄ і ЄД однакові, да, давайте це, до речі, зазначити, це доволі важлива інформація. Те, що БЄ і ЄД однакові, да, можна пояснити, чому це як відповідні висоти рівних рівнобедрених трикутників. Вот. Відповідно, відрізок ЄО в цьому трикутнику це теж висота медіана бісектриса. Я розглядаю трикутник ЄОД. І в цьому трикутнику ЄОД кут 90 градусів. Ось цей куточок, оскільки ЄО виступає бісектрисою, буде гамма на 2. І ми знайдемо кут гамма на 2, а потім помножимо його на 2. Тепер дивіться, користуючись відомостями з попередньої задачі, ми бачимо, що ОД, ну, ОД насправді це радіус описано навколо даного квадрата кола. Відповідно, це сторона квадрата, можна повернутися в попередню задачу і подивитися те, що сторона це 12 тангенс бета на 2. Значить, 12 тангенс бета на 2. Сторона квадрата помножена на корінь з 2 і поділена на 2. Відповідно, 2 і 12 скорочується, і лишається, що відрізок ОД, як радіус описаного кола, можна сприймати його як половинку діагоналі. Це буде 6 коренів з 2, да, тангенс бета на 2. Тангенс бета на 2. Тепер, треба, щоб знайти цей кут, знати хоча б ще один відрізок, і у нас з вами немає ні відрізка ЄО знайденого, да, його немає, ні відрізка ЄД.
І тут можна було знову ж таки намагатися різними способами шукати. Я пропоную шукати відрізок ЄД, його шукати простіше. Висоту рівнобедреного трикутника, яка проведена до бічної сторони, ми шукаємо через метод площ. В чому заключається цей метод площ? Дивіться, з одного боку, площа трикутника СЦД – це 1 друга. DC помножити на апофему, яка у нас була SH, я її на малюнку не буду будувати, щоб не захаращувати його. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, хоча ось тут, враховуючи, що екзаменатор не буде бачити попередній малюнок, все-таки, да, я передумав і намалюю, да, тому що різні люди можуть перевіряти, і тут немає SH, а треба його позначити було б. Вот. Є. Це з одного боку площа. А з іншого боку площа – це 1 друга сторона СЦ помножена на висоту ДЄ. І з цієї пропорції зараз ми будемо шукати всі інші три відрізки, щоб знайти ДЄ. Ну, 1 друга і 1 друга – до побачення. ДЦ у нас відомо. Да? Давайте зразу так. У мене виходить ДЄ. І погнали. ДЄ, це у мене буде ДЦ. ДЦ – це як сторона квадрата. Повертаємося в попередню задачу і дивимося, що сторона квадрата – це 12 тангенс бета на 2. Тобто сторона квадрата – 12 тангенс бета на 2. Тепер SH. SH – це апофема, вона за умовою дорівнює 6. А SC – це у нас бічне ребро. І тут йолки-палки, ми йдемо опять шукати бічне ребро, тобто ще не все знайдене. Як його шукати? От подивіться на попередню задачу, у нас тут був ось цей трикутник SHC. Да? У ньому, от якщо дивитися на цей рисунок, є для кута бета на 2, є прилеглий катет 6 і гіпотенуза SC. Прилеглий катет і гіпотенуза – це косинус, тому давайте ось тут десь збоку запишу косинус кута бета на 2. Ось ця інформація береться з трикутника SHC. Тобто з трикутника SHC. У мене виходить, що косинус бета на 2 – це, от у нас ось, да, цей куточок бета на 2. Це прилеглий катет, а він у нас дорівнює прилеглий катет, якщо подивитися, 6, поділити на гіпотенузу SC. Звідси SC виходить 6 поділити на косинус бета на 2. Тобто скільки треба ділити на SC, то тут буде 6, а ось тут косинус бета на 2. Воно перескочить в знаменник, да, в чисельник, бо знаменник знаменника в чисельник. Тепер шістки скорочуються. Тепер дивіться, що таке тангенс. Тангенс – це синус поділити на косинус. Тобто виходить 12 синус бета на 2. Да, це буде синус бета на 2. Поділити на косинус бета на 2. Косинус бета на 2. Вот. А ось тут помножити на косинус бета на 2. Косинус бета на 2. Бета на 2. Відповідно, косинуси скорочуються і лишається, що ДЄ дорівнює 12 синус бета на 2. Ну, а тепер лишається записати кут. Да? Відрізок ДЄ – це 12 синус бета на 2. І повертаємося до нашого трикутничка ЄОД. У ньому що ми маємо? Є два відрізки. Це протилежний катет і гіпотенуза. Тобто це у нас буде синус. Тобто синус куточка гама на 2. От, синус куточка гама на 2. Це протилежний катет поділити на прилеглий. Тут знову ж таки все так гарно зараз скоротиться. Дивіться, яка красота. Я прям коли скорочував, дивувався. Я точно все правильно розв'язую чи ні? 6 корінь з 2, тангенс бета на 2. Тангенс бета на 2. Поділити на 12 синус бета на 2. Синус бета на 2. Тепер 6 і 12 скорочується, буде 2. Тепер, знову ж таки, тангенс поділити на синус. Дивіться, що таке тангенс? Це синус поділити на косинус. Тобто косинус в знаменник і синуси скорочаться. І тут можна це все спростити і залишити просто корінь з двох поділити на 2 косинус бета на 2.
корінь з 2 поділити на 2, косинус бета на 2. Тобто дивіться, як воно гарно скоротилося все. От можна ще корінь з 2 в знаменнику залишити, записати, що це буде одиничка на записати, що це буде одиничка на корінь з 2 косинус бета на 2. Ось так. Тобто, як вам зручно. Це ми ж знайшли синус половинки кута. Тоді весь кут, половинка буде гамма на 2, це арксинус ось цього значення, а тоді весь кут вдвічі більше. Тобто весь кут гамма це вдвічі більше, ніж арксинус. Так, арксинус. Відповідно, корінь з 2 поділити на 2 косинус бета. На 2. Корінь з 2 на 2 косинус бета на 2. Ось так. Ось таке доволі складне завдання. Я згоден, що воно складне, і плюс, знаєте, одного балу ось такі розрахунки реально не вартують. Бо тут стільки всього треба робити. І це дуже прикро, що це важить всього 1 бал. А з іншого боку, воно важить 1 бал, і це означає, що якщо ви його не зробите, ви менше балів втратите. Так. Дивлюся ваші коментарі. Сложновато. Так, от оце Bad Witch написала, чи написав, що за нього дають всього 2 бали, а стільки мороки. От серйозно, завдання не вартує своїх 2 балів, але погодьтеся, якби воно коштувало 6 балів, було б навпаки жалко втрачати бали. Так. Так, Микита, ні, не обґрунтування кута нам не цікаво, в якому відношенні ця точечка ділить бічне ребро, тим паче ми не знаємо це. Ми можемо це знайти, але навіщо? Що таке арксинус? Цікаве запитання за 1,5 місяці до ЗНО. Арксинусом деякого числа називається такий кут, синус якого дорівнює цьому числу. Так, пишуть плюсики. Плюсики це до питання, що таке арксинус. Чи потрібно АД виводити заново? Не потрібно. Можна просто, скільки там не так багато місць, якщо ви дивились в бланк 32-ї задачі, це півсторіночки. І вмістити оце все в півсторіночки, просто написати, що от з попередньої задачі АД дорівнює стільки-то. Виводити не потрібно. Але рисунок обов'язково повторити. Ще раз про кут гамма. Дивіться, це кут. Між кут при бічному ребрі. Тобто кут при бічному ребрі, не при ребрі основи, а при бічному ребрі. Це відповідно кут між 2 бічними гранями. І ми маємо провести 2 висоти, і кут між висотами це буде ось цей наш даний кут. І все. Так, чи є ще якісь запитання? Так, ні, мінус одиничка в степені n це тригонометричні рівняння, туди не треба вдаватися, просто взяли арксінус і не морочитись. Чому пробне таке тяжке в цьому році? Ребята, я не знаю, пробне набагато простіше, ніж минулорічне. Пробне абсолютно на рівні з демонстраційним тестом. Тобто я б навіть сказав, що демонстраційний може чуточку був простіший, але завдання були легенькі. Майже не було ніде підвохів. Тобто все от як на долоні вам дано і все. Так. Пишуть ребята, що це жесть. Згоден, стереометрія, як не дивно, була складніша, ніж параметр. Так. Окей, потім, якщо будуть питання про складність тесту і про мою особисту думку, ви можете в кінці запитати, у нас буде час, щоб я відповідав на наші питання. Тепер 33-те завдання. Це цирк на дроті, а не завдання, якщо чесно. Я подивився, дивлюсь спочатку, що це за бред? Типу, тригонометрія, вирази. Думаю, ой, лишенько, мої діти це не зроблять. Потім такий думаю, це не нерівність, і вже слава Богу, окей, ми тут зараз щось почухаємо, почухаємо, і все буде готово. Насправді, от вам внизу довідкові матеріали, так сказати, тримайте і робіть. Да? Тобто тут використовувалися 2 формули з довідкових матеріалів, але знаєте, от це завдання якраз яскраво показує про те, що довідкові матеріали і наявність їх у вас в зошиті не робить з вас геніїв, які зможуть зробити 33-те завдання, якби це прикро не звучало.
Вот. Схоже на бред, але принаймні цей бред ви розумієте, да, що оскільки там тригонометрія, там якісь формули з іксами, це треба просто окремо довести. Розглянемо ліву частину і розглянемо окремо праву частину. В лівій частині бачите добуток синуса і косинуса. Коли ви бачите добуток синуса і косинуса, у вас прям має хотітися, щоб тут з'явилася формула подвійного аргументу. І я беру. Дивіться, якщо б формула подвійного аргументу, це синус 2 альфа, да, це 2 синус альфа, косинус альфа. Піднесіть до квадрату обидві частини. Виходить, що синус квадрат 2 альфа, це буде 2 в квадраті, тобто 4 синус квадрат альфа, косинус квадрат альфа. А ось тут у нас 8. Тобто я пишу 2, помножити на 4 це наше 8, і залишаю синус квадрат х на косинус квадрат х. І відняти ще 2 косинус квадрат 2х. Тепер ми, відповідно, маємо з вами, що ось ця штукенція, ми з вами показали, що це синус квадрат 2х, да? Тобто синус квадрат вдвічі більшого аргументу. І я за дужки з ось цих двох виразів виношу мінус 2. Тобто входить одиничка, відняти 2, а в дужках синус квадрат 2х плюс косинус квадрат 2х. Синус квадрат плюс косинус квадрат буде одиничка. Це прекрасна формула, вона у нас теж в довідкових матеріалах є. Одиничка мінус 2 виходить мінус одиничка. Тут, враховуючи те, що тригонометрія – це така наука, де щось одне можна робити абсолютно різними способами, можна було б скористатися формулою одиничка мінус 2 косінус квадрат 2х. Або використовувати якісь будь-які інші співвідношення, можете писати їх масу, але я спеціально зараз виконав це завдання так, аби тут використовувалися лише формули з довідкових матеріалів. Абсолютно жодна формула, яка не входить в довідкові матеріали, не була використана для доведення тотожності. Так. Пацани, не партість. Армійка чекає нас, написав містер Роджерс. Я вважаю, що це прекрасний коментар. Так, а те, що чекає дівчик, я не буду читати вслух на трансляції, аби наш канал не забанили за такі слова. Так. Праву частинку розібрали, з лівою були проблеми. Добре. Тепер з лівою частинкою мінус одиничка. Права частинка. Тут є формула, яка не входить в довідкові матеріали. Це розкладання різниці кубів за ось цією формулою. Тобто а куб мінус б куб. Що це у нас таке? Це а мінус б на неповний квадрат суми. Ця формула входить в програму ЗНО, але в довідкових матеріалах її немає. Тут, до речі, якщо так говорити, можна було б і до спільного знаменника звести. Це б, можливо, було простіше. Давайте двома способами розглянемо. Перший спосіб, я розкладаю чисельник на множники, тобто різниця кубів це x мінус 1 на неповний квадрат суми. І цей неповний квадрат суми це в точності те, що у вас стоїть в знаменнику. X квадрат плюс x плюс 1. І це віднімається x. Ви скорочуєте цю дужку. Причому скоротити можна спокійно. Ось тут ще важливо зазначити, до речі, такий момент, що перша формула при всіх дійсних іксах, да, які б там не були, вона собі спокійно скорочується. І другу формулу ми маємо право скоротити, бо неповний квадрат він ніколи не буде дорівнювати нулю. Можете через дискримінант порахувати, тут виходить від'ємний дискримінант, отже ця штука в нуль ніколи не перетворюється. Да, і при всіх дійсних значеннях, і ось тут ви маєте мінус одиничку. Ну і оскільки ліва частина мінус один, права частина мінус один, пишемо три букви щи-види, що й вимагалося довести. І радіємо. Да, але ось тут би я реально зазначав те, що при всіх дійсних іксах ви маєте право скоротити. От. Другий спосіб, да, якщо б звести це, якщо б звести до спільного знаменника, ой, так не хочеться його писати, але я розумію, що багато хто за ним теж робив, тому пропишу. Х куб мінус 1 на х квадрат плюс х плюс 1. Тепер мінус х, по суті, домножиться на ось ці всі частинки. Тобто буде мінус х куб, от, мінус х квадрат, мінус х. Х куби скорочуються, а далі у вас зверху те саме, що знизу, з точністю до мінус одинички. Тобто, бачите, другий спосіб навіть не змушує вас вчити формулу різниці кубів.
Вот, тобто абсолютно нема різниці. Да. Як це оцінюється? Завдання оцінюється в 3 бали. Я не знаю, як би розподілили тут бали на тесті. Ну, скоріше за все, за скорочення правої частини 1 бал, а за скорочення лівої частини 2 бали. Тобто, якщо ви здогадалися, що ось це синус квадрат 1 бал, якщо ви довели, що це далі мінус одиничка, я б так би виставляв бали, бо все-таки праву частину скоротити легше, ліву складніше. І так би було 3 бали. Ну, будемо дивитися, будуть завтра офіційні відповіді і будуть завтра офіційні схеми оцінювання, і будемо, ну, будемо бачити, як це оцінювалося б на справжньому ЗНО. Так, не вистачило часу. В артилерії треба знати тригонометрію. Клас. Так, давайте поки що запитання по завданню. По всьому тесту, якісь філософські запитання, давайте в кінці трансляції, поки що по даному тесту. Ізічне завдання на 3 бали, я згоден. Можна представити одиницю як синус квадрат плюс косинус квадрат? Звісно, можна, і тоді ви, ну, тобто, говорю, тригонометрію абсолютно різними способами можна було робити. Я вам запропонував найпростіший. Офіційні схеми оцінювання вже є, Настя, а ну, можете мені надіслати посилання на пошту? Мені прям цікаво, бо я, ну, коли я починав цю трансляцію, вот, то у нас це, то у нас ще не було офіційних схем оцінювання, але якщо вони з'явилися, вишліть мені на пошту. Так, де вписувати свої відповіді? Це завдання вписується в 33 завдання, 32, так само 34. Ці завдання вписуються в бланк В. Там є на це у вас рівно півсторіночки на 33, на 32 півсторіночки, і ціла сторінка у вас буде на параметр. Так, а ну дивлюся, чи є офіційні уже схеми. Не бачу. Поки що, це можливо в особистих кабінетах учасників вони є. Поки на сайті тест-порталу я не бачу. От. А, в особистому кабінеті у вас є. А надішліть мені тоді, будь ласка, хтось PDF-ки на пошту або посилання. Мені просто дуже цікаво, щоб я зразу міг це прокоментувати. Або в Інстаграм напишіть, куди-небудь напишіть. І тоді напишіть про це в чаті. От. Щоб я одразу прокоментував тоді по завданням. Так, вони є в кабінетах. Тому хто перший мені прийшла схеми оцінювання, тому я дарую футболку. От, придумав, як його розіграти. Довго думав, як розіграти футболку, і надішлю тому, хто мені перший їх надішле ці схеми оцінювання, бо я на пробне ЗНО реєструвався, і відповідно кабінету в мене немає. Так. Пошту свою я тут залишив. rs@zno.ua. Тепер параметр. Знаєте, от коли я відкрив завдання пробного ЗНО, перше, на що я подивився, це на параметр. І я подивився і зробив ось так от. З легкістю видихнув, бо параметр просто, ну, який він солоденький. Це не параметр, а сказка. От серйозно, я на нього дивився і насолоджувався. Це офіційно заявляю, що це один з найлегших параметрів, який траплявся за всю історію ЗНО, власне кажучи, на ЗНО. Він настільки простий і лаконічний, тут немає ніяких підвохів. Ну, логарифм з'явився, але якщо ви вмієте розв'язувати завдання з параметрами, то з логарифмами, я думаю, у вас проблем ніяких не буде. Перше, знайдіть множину допустимих значень змінної x. Банально, це те, що називається ОДЗ, да? Тобто всі обмеження на x. У нас є знаменник, є логарифм. Тобто в першому пункті ми маємо зазначити існування двох обмежень. Те, що підлогарифмічний вираз більше нуля. Вот. І відповідно це. І відповідно тоді 2х буде менше 3. 2х менше 3, х менше 1,5. Є. Так, Боже, все, в мене вже на пошту приходять багато-багато відповідей, але у мене вже є перший переможець, який надіслав мені найпершим файлик. Так, називається пошта. Пошту назву не буду казати. Підпис до пошти це Новак Антоніна. Це була перша
Перша відповідь. Прошу тебе написати в наш інстаграм, сказати, що ти на стрімі виграла б футболку, і з тобою зв'яжуться наші менеджери і розкажуть, як ти можеш її отримати. Тепер під логарифмічний вираз ми записали, що він більше нуля, відповідно, x має бути менше, ніж півтора. Також у нас треба врахувати те, що логарифм, ну, знаменник, точніше, не дорівнює нулю. Тобто логарифм за основою 0,5 від 3 мінус 2х плюс 2 не дорівнює нулю, тобто просто сам логарифм не дорівнює мінус 2. Переношу просто одразу вправо. Тоді виходить, що 3 мінус 2х не дорівнює 0,5 у мінус 2 степені. Що таке 0,5 у мінус 2 степені? Це 1 друга у мінус 2 степені. І це буде 2 в квадраті. А 2 в квадраті – це 4. От. Звідси виходить, що 2х не дорівнює мінус 1. Тобто х не дорівнює мінус 0,5 або мінус 1 друга. Так, все, не пишіть мені на пошту зараз листи, тому що мені вже їх надіслали дуже багато. Учасник, яким першим надіслав лист, вже ми його ідентифікували. Футболка тільки одна. Можете приєднуватись завтра на стріми з інших предметів, там теж будуть розігруватися футболки. Так, тобто підсумуємо, що ми отримали з вами в першому пункті. Яка область допустимих значень? Нам підходять всі значення, які менші, ніж півтора, і не дорівнюють мінус 0,5. І можемо це записати інтервальчиком, ось так от гарненько, х належить від мінус нескінченності до мінус 0,5. Можна було б звичайними дробами це все писати, я не думаю, що це була б якась проблема. Тобто тут як вам угодно, господа. От, і від мінус 0,5 до 1,5. Давайте ми про схему оцінювання поговоримо пізніше. Я зараз розв'яжу завдання, і потім ми пройдемося з вами по схемі оцінювання і прокоментую, що там і як. Відкриваю ваші коментарі. Чи є запитання по першому пункту? Так. Так. Питань не бачу, значить їх немає. Оце відповідь на перший пункт. Тепер розв'яжіть задане рівняння залежно від значень А. Ми розуміємо, що якщо у нас є дріб, і дріб дорівнює нулю, ми вказали вже, що знаменник не 0, нам треба чисельник прирівняти до нуля. І це ми розуміємо, що або х мінус 2 дорівнює нулю, або х квадрат мінус 3 на А мінус 1 на х плюс 2а квадрат мінус 3а дорівнює нулю. Маємо два рівняння. Перше рівняння без параметра – це рівняння х дорівнює 2. І ось тут одразу подивіться на область значень. Да? У вас квадратне рівняння ми розв'яжемо, матимемо ще два корені. Але подивившися на значення х дорівнює 2, ми з вами розуміємо, що воно не входить в область визначення, да? Тобто не входить в множину допустимих іксів. Відповідно, ось тут варто вказати, що це сторонній корінь, да? Або там написати, що не належить області допустимих значень, і все. І одразу відкинути цей корінь і не повертатися до нього. Взяли корінь і забули про нього. Так, ефір буде, звісно, збереженим. ОДЗ чи можна записати у вигляді системи? Звісно, можна. Його навіть було б краще записати у вигляді системи. Я тут одразу просто розв'язував. Але тут треба було довести його до кінця. Тобто не просто записати ОДЗ, а в процесі десь розв'язати і отримати саме інтервал для х. Тепер розв'язую квадратне рівняння з параметром. Беру дискримінант, оскільки рівняння точно квадратне. B в квадраті. Це в мене буде 9 на А мінус 1 в квадраті. Це в мене b квадрат, мінус 4ac, тобто мінус 4 на 2а квадрат мінус 3а. Да? Ви побачите, що якщо я буду зараз шукати дискримінант, він буде виходити просто солоденьким дискримінантом. Тут у нас повний квадрат вийде. Да? А квадрат, а мінус 1 в квадраті, це а квадрат, зразу на 9 перемножаю, тобто 9а квадрат, мінус 2а на 9, це мінус 18а. Так, мінус 18а
плюс 9 на 1, тобто плюс 9, відняти 8а квадрат. Так, не надсилайте мені більше листів на пошту, боже, все, в мене на пошті вже завал. Не надсилайте, ми переможця з вами вже вибрали. Тепер всі будуть знати пошту. Тепер мінус 4 на мінус 3а, це буде плюс 12а. Тепер 9а квадрат мінус 8а квадрат, це буде просто а квадрат. Мінус 18а плюс 12а, це мінус 6а. І плюс 9, яке залишається. І дивіться, яка красотень вийшла. Що це за красотень? Це повний квадрат. Це а мінус 3 в квадраті. От. По факту, в такому випадку, дискримінант, він є невід'ємним, тобто рівняння буде мати один або два корені, але ми робимо з вами за такою ситуацією. Ми будемо вважати, що рівняння має два корені, і потім за потреби ми зможемо перевірити збіг. Але, спойлер, там корені збігатися не можуть. В принципі, якщо ви скажете, що при дискримінанті, який дорівнює нулю, рівняння має два корені, це теж правильно, бо рівняння має два однакові корені. Будемо їх з вами знаходити. Значить, це буде мінус b, тобто 3a мінус 3. Значить, я шукаю корені. 3a мінус 3. Плюс мінус корінь квадратний з дискримінанта. Ну, дивіться, дискримінант a мінус 3 в квадраті я беру з плюсом. Це буде просто плюс a мінус 3 поділити на 2, це перший корінь. А другий корінь, це все буде з мінусом. Тобто 3a мінус 3, навпаки, мінус a плюс 3 поділити на 2. Рахую, тут виходить 4а мінус 6 поділити на 2, тобто 2а мінус 3. Тут виходить просто 2а поділити на 2, тобто а. Ми знайшли з вами корені квадратного рівняння. А тепер, да, можна по теоремі В'єта шукати, якщо ви такий монстр, який вміє шукати корені рівняння з параметром за теоремою В'єта, я просто лайкаю вас. Тепер, що ми розуміємо? У нас було три корені. Один корень помер, да, він сторонній, він не підходить під ОДЗ. Тепер залишається виконати перевірку і подивитися, при яких значеннях А наші два корені будуть підходити під обмеження, да? Тобто які обмеження накладаються на корені? Те, що x має бути менше, ніж півтора, і те, що x має не дорівнювати якому там значенню? Мінус 0,5. Мінус 0,5. Тепер робимо перевірку коренів. Перевіряємо корінь 2а мінус 3. 2а мінус 3 має бути менше, ніж півтора. Тобто 2а має бути менше, ніж 4,5. І а має бути менше, ніж 2,25. Я пишу десятковими дробами, якщо ви це писали б, наприклад, звичайними, це було б 2,1, або там 9 четвертих, це, так сказати, it doesn't matter, вообще просто, it doesn't matter. Немає абсолютно ніякої різниці. Тепер, цей корінь не має дорівнювати мінус 0,5. Тобто ми накладаємо заборону на мінус 0,5. 2а тоді не дорівнює 3 мінус 0,5, це 2,5. Да, ось тут, до речі, важливе зауваження, що теорема В'єта не дає умову існування коренів. От я з Ларисою повністю згоден. Це гарне зауваження, і саме для цього ми шукали дискримінанти, бачили, що а мінус 3 в квадраті є невід'ємним. Вот. Відповідно, а не дорівнює 1,25. Тобто ми розуміємо, що цей корінь, да, я ось тут поруч з ним напишу значення а, про яких він існує. Про тих значеннях, які будуть менше, ніж 2,25 і не дорівнювати 1,25. Тобто від мінус нескінченності до 1,25 і від 1,25 до 2,25. От. Да, до речі, ще тут пишуть теж коментарі, можна було і квадратне рівняння розкладанням на множники розв'язувати, тобто це теж правильно. Тобто як хочете, так і розв'язуйте, абсолютно. Але найуніверсальніший спосіб зрозуміло, що це дискримінант. Тепер другий корінь, щоб перевірити, ну це, звісно, не корінь, а сказка. Да? X має бути менше, ніж півтора,
і x не дорівнює 0,5. Чому я пишу a? Бо x дорівнює a для другого кореня. Тобто ми розуміємо, що другий корінь існує при значеннях a, які менші, ніж 1,5 і не дорівнюють 0,5. Записуємо це у вигляді інтервалів. Тепер подивіться уважно. Хто мені може сказати, чому ці корені не можуть збігатися? А вони реально не можуть збігатися. Тобто, в принципі, ну, вони не можуть тут, ну, фізично збігатися, але якби вони могли збігатися, а ви б не розглядали цей збіг корені, вам би за це бал не зняли. Так. Так хто мені скаже, чому вони не збігаються? А подивіться, ну от ви можете, хто хоче, це не обов'язково розглянути збіг коренів. А подивімося, що буде, якщо а дорівнює 2а мінус 3. А ми знаємо, про якому це значення буде. Це значення, коли наш дискримінант обнуляється. Тобто при а дорівнює 3 дискримінант обнуляється і корені збігаються. Але в область значень а, да, про яких існує кожен коренів, трійка не входить. Тому можна, якщо ви хочете розглядати збіг коренів, записати таку фразу. Зауважимо, що корені збігалися б, якщо а дорівнює 3, але оскільки жоден з них не існує при а дорівнює 3, то збіг коренів не може бути. Тобто, що ми зараз з вами отримали? Ми отримали дві важливі речі. Те, що при значеннях ось таких а існує перший корінь, при ось таких значеннях а існує другий корінь. А тепер нам треба з вами взяти, розглянути і записати числову пряму, пряму параметра для значень а і вказати, при яких буде значеннях існувати перший корінь, при яких других, а при яких не буде існувати жоден корінь, тобто буде порожня множина. Я на числову пряму наношу всі, хто дивився мої попередні стріми, він точно знає, що таке пряма параметра, я про неї багато разів розказував. Ми наносимо всі значення, які у нас зустрічалися в обмеженнях на а для наших коренів. Тобто мінус 0,5, 1,25, 1,5 і 2,25. В порядку зростання, звісно. 2,25, ще одна двічка. Перший корінь 2а мінус 3 існує при всіх значеннях, крім 1,25. Да, тобто тут буде існувати перший корінь, тут буде існувати перший корінь, тут. В точці 1,25 він не існує. Між 1,25 і 1,5 перший корінь існує, в точці 1,5 він існує, і на цьому інтервалі перший корінь теж існує. Тепер другий корінь буде існувати при значеннях, які менше, ніж мінус 0,5, тобто ось тут другий корінь існує, і від мінус 0,5 до 1,5. В точці мінус 0,5 він не існує, в точці 1,25 існує, тут другий корінь існує, і тут корінь в точці 1,5, другий корінь не існує. Зрозуміло, там, де у нас порожня множина, буде там, де ми нічого не записали, тобто там, де не існують обидва корені. Відповідно, у нас у відповіді з вами для цього параметра буде 4 рядочки. В одному рядочку ми напишемо, коли існують обидва корені, в іншому, коли тільки перший, коли тільки другий, коли порожня множина. Ура, ми переходимо до відповіді. Да? Це остання частинка цього параметра, близимося до фінішу. Значить, при яких значеннях а буде 2 корені? Це при значеннях, які менші, ніж мінус 0,5. Менше, ніж мінус 0,5. І від мінус 0,5 до 1,25. Так. До 1,25. Так. І від, дивіться, причому заважно, що тут все не включно, да? І від 1,25, от у нас 1,25 до 1,5. Тобто більше у нас ніде не буде такої ситуації, щоб одночасно є два корені. До 1,5. І записуємо, що при таких значеннях у нас існує два корені. X дорівнює а і x дорівнює 2а мінус 3. Тепер виписуємо ті значення параметра а,
при яких у нас буде існувати тільки перший корінь. Тобто там, де у нас на стрілочках зображена одиничка. Перший корінь існує при значенні а дорівнює мінус 0,5. А дорівнює мінус 0,5. Я ось так от його як окрему точку виписую. І на інтервалі від 1,5 до 2,25. І на інтервалі від 1,5, причому дивіться, 1,5 ми маємо включити, бо в точці 1,5 існує ось цей один корінь, до 2,25. 2,25 не включно, бо в точці 2,25 вже порожня множина. Так, пишуть, так все. Так. Да, буде існувати тільки перший корінь 2 мінус 3. Да, справді параметр був дуже легеньким. Я сам диву даюся, чого він був таким легеньким. Прям аж страшно, от серйозно. Тепер був другий корінь, у нас тільки при одному єдиному значенні 1,25. Тобто коли а було у нас 1,25, був другий корінь, тобто а. Причому ми можемо записати конкретно, що при а дорівнює 1,25, да? Оскільки конкретне значення параметра а, то конкретний корінь ми пишемо x дорівнює 1,25. Ну і там, де порожня множина, ми маємо ще виписати. Тобто при значеннях а, які у нас від 2,25 до плюс нескінченності, так, це якщо включно, 2,25 до плюс нескінченності, у нас виходить, що x належить порожній множині. Ну, тобто рівняння коренів немає. От. Відповідно, ми з вами розв'язали пробне ЗНО 2021 року з математики, чим я вас і вітаю. Тепер давайте спочатку по питаннях, які у вас стосуються параметра. А параметрів немає. Питань по параметру немає. Хорошо. Тепер давайте пробіжимося по критеріях оцінювання за параметром спочатку, а потім повернемося до всіх завдань відкритої частини, щоб проговорити офіційні критерії, які той, хто мені перший з вас надіслав, да, нагадую, цій людині треба написати в наш інстаграм, щоб забрати свою футболку. 34 завдання. Читаю вам критерії. Якщо учасник визначив множину допустимих значень змінної, отримує 1 бал. Тобто, якщо ви записали ОДЗ, 1 бал у вас в кишені. Якщо учасник вказав, що значення x дорівнює 2 не є коренем заданого рівняння, він отримує 2 бал. Я вважаю, що це дуже легенький бал. Третій бал. Якщо учасник визначив корені а і 2а мінус 3, то отримує ще 1 бал. Тобто, розв'язавши квадратне рівняння, ви отримуєте 3 бал. Четвертий і п'ятий бали ви отримуєте за те, що ви встановлюєте, при яких значеннях параметра а у вас існує кожен з коренів. І шостий бал ви отримуєте за правильну відповідь. Так, ось це по критеріям по параметру. Тепер давайте я повернуся, щоб ми закрили це питання з вами зараз, до попередніх завдань, критерії оцінювання саме відкритої частинки. Значить, 30-те завдання, його схема оцінювання. 1 бал, якщо заповнив табличку. 2 бал, ну тут в принципі все просто, записані координати точки М. 3 бал, якщо ви правильно загальний вигляд первісних записали. 4 бал за конкретну первісну. 5 бал за графік, 6 бал за область значень. Тут ніяких проблем немає. 31 завдання. 1 бал за рисунок і позначку на ньому кута бета. 2 бал за довжину основи, так як я казав. 3 бал за висоту, 4 бал за об'єм. Все, як я і казав. Тобто в офіційних в офіційній схемі оцінювання у вас все те, що я й казав про 31. 32. Якщо учасник правильно вказав лінійний кут і обґрунтував його положення, отримує 1 бал. І 1 бал, якщо учасник знайшов кут або будь-яку тригонометричну функцію. Тобто, якщо ви просто б знайшли синус кута гамма на 2, вам би за це теж поставили бал, якби ви не перейшли до арксинуса. Ну і 33 завдання. Да? Ось тут цікаво, як розподілилися бали в 33-му.
Якщо учасник або учасниця довів ось це, да, все, блін, все так, як я казав. Тобто, бачите, все-таки дядя Сережа щось ще ж понімає в цьому житті. Якщо ви доказали, да, довели, що ось це у вас 2 синус квадрат 2х, да, або просто показали, що ось ця частинка це синус квадрат 2х, ви отримаєте 1 бал. Вот. Другий бал ви отримаєте, якщо ви довели, що права частинка буде мінус 1. І третій бал за всю числову тотожність, ну це зрозуміло, що ви довели до кінця, що ліва частина буде дорівнювати мінус 1. І про параметр я вам проговорив. От, дуже дивно, що тут цього року в параметрі немає ніяких зауважень, типу, да, що буде, якщо так, або якщо так, учасник записав. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що проб не так всіх особливо цікавить, але це, але, ну, мається на увазі, воно не є таким важливим, як основна сесія, але критерії мені подобаються, вони всі такі, як я вам і казав. Так, чи можна написати, що при всіх інших значеннях параметра рівняння коренів немає? Теоретично можна, але краще випустити конкретні значення параметра А. Так, якби цей параметр, можливо, повністю і не вирішила, бо розглядали в школі набагато важче. Да, воно реально просте. Якщо зробив помилку зі збігом, це мінус? Да, я думаю, що якщо б у вас була помилка зі збігом, то це б у вас важило, ну, просто 5 балів за все завдання, а не цей, а не 6. І все. Хоча тут збіг, да, як бачите, він, ну, його і немає по факту. Так. В 29-му треба було сказати, що теми на дистанційному і очному однакові будуть, не можуть. Згоден. Я сам над цим завданням дивився, воно для мене здавалося дуже дивним, це формулювання. Ну, там зрозуміло, що буковка А, але некоректне все одно, як на мене, завдання. Так. Якщо не долучити мінус 0,5 до проміжків і окремо записати, не зовсім коректна відповідь, тому що у вас, коли існує окремий корінь, да, тобто має бути при всіх значеннях параметра А, такий-то х, і ви тоді, ну, пишете взагалі різні значення параметра А, а х виходить один той самий, такого бути не можна. Ну-ну-ну. Так. Ще якісь питання у вас є? Давайте, да, ми переходимо якраз до блоку запитань. От, що вас турбувало, цікавило? Ну, я бачу, всі питали, чи, як ви вважаєте, складне чи не складне. Я скажу, що, ну, як на мене, тест доволі простий, один з найпростіших, і щороку він спрощується на рівні демонстраційного тесту, тому таких питань до складності у мене не виникає. Так. Чому 1,25 ми взяли окремо? Тому що, дивіться, при 1,25 у нас виходить не корінь 2а мінус 3, а інший корінь. При а 1,25 у нас другий корінь, а при тих значеннях окремо перший корінь. Тепер дивіться, пороговий бал, переведення балів, ця вся інформація з'явиться в ваших особистих кабінетах, я думаю, коли буде перевірка, тобто результати 14 квітня. Ну і плюс вона буде виставлена на сайті, я думаю, в нашому інстаграмі ви теж зможете знайти ці таблички з переведенням. Стрім, звісно, буде збережено, згоден. Як самостійно вивчити параметри? Переходьте, у нас от сьогодні буквально стартував курс, до нього ще можна долучитися, курс з вивченням рівнянь з параметрами. Він проходить онлайн, тобто кожен з будь-якого куточка України може до цього курсу долучитися. Так. От. Пробним, чи вважається пробним легшим за основну сесію? Зазвичай воно чуточку складніше, але основна сесія буде на цьому ж рівні. Тобто, дуже схожі типи завдань були, як на демонстраційному тесті. В цілому тест мене порадував. От. З комбінаторикою у вас питання. З комбінаторикою дивіться, якщо ми поміняємо, да, місцями дистанційне і аудиторне заняття, то ми маємо два різні набори цих, два різні набори занять. Тому там має бути буковка А, да? Там не має бути буква С. Тому беремо кількість розміщень. Так. Про повну розбаловку, ну дивіться, по відкритій частині я проговорював розбаловку, тести по 1 балу всього 16, відповідності 3 бали всього 12, завдання з 21 по 29 2 бали всього 18 і відкрита частина 6,
4, 2, 3, 6. От, і всього за весь тест 67 балів. Шкала переведення з'явиться згодом в ваших особистих кабінетах та на сайтах. Так. Так. Якщо 10 балів це склав, всі питання з приводу переведення балів, коли буде вже офіційна шкала, наразі ми про це не можемо нічого говорити. Збірник по доведенню тотожності, ну, насамперед знати основні логарифмічні, тригонометричні, з коренями, з формули скороченого множення. От ось ці основні тотожності по шкільних підручниках пройдіться і все. Так. Чому в останньому номері А не дорівнює? Дивіться, коли А не дорівнює 1,25, у нас з вами не існує перший корінь. Да? А другий корінь собі цілком існує при цьому значенні і немає ніяких проблем. Так. Окей, поки я не бачу ніяких нових питань, тому якщо у вас будуть виникати питання, я залишаю свої контакти. Можете мені писати на пошту, можете мені писати в Фейсбуку або в Інстаграмі. Буду радий відповісти на них. У будь-якому випадку, дякую вам за те, що провели сьогоднішній стрім разом зі мною. І бажаю вам успіхів у подальшій підготовці до ЗНО та гарних результатів на зовнішньому незалежному оцінюванні 2021 року. Усім дякую за увагу. Па-па!